Вітаємо вас. Триває наш інформаційно-аналітичний вечір. Для вас працюють Яся Левка і Віталій Школьний. А ми, як завжди, вдячні вам за увагу та довіру і сфокусуємось на головних подіях, які відбуваються в Україні та у світі. І розпочати нам доведеться із трагічної, адже 19 липня біля власного будинку у Львові було скоєно замах на українську політикиню, мовознавицю Ірину Фаріон. Однозначно, не пересічна особистість про цей злочин, про його вплив як політичний, так і суспільний, так і безпековий, ми поговоримо далі. Після замаху, не приходячи до тями, в лікарні померла професорка і колишня народна депутатка Ірина Фаріон. 19 липня невідомий вистрілив у науковицю біля її будинку на вулиці Масарика у Львові. Фаріон доправили до лікарні із важкою, проникаючою вогнепальною травмою головного мозку. Кілька годин лікарі боролися за її життя, однак уже ближче до опівночі стало відомо, що врятувати її не вдалося. Зі слів президента Володимира Зеленського, відразу задіяли усі необхідні сили. До Львова прибули міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та керівник СБУ Василь Малюк. Слідство розглядає кілька версій та мотивів, зокрема громадська та політична діяльність, особиста неприязнь, а також навіть ту версію, яка веде в Росію. Повідомлялося, що на місці злочину знайшли гільзу. Також правоохоронці розшукують молодика, який підозрюється у причетності до вбивства Ірини Фаріон. Сусіди вбитої бачили його кілька останніх тижнів поблизу оселі мовознавиці та у момент вбивства. Детальніше про це поговоримо із Олександром Антонюком, військовослужбовцем Збройних сил України та політичним консультантом, який сьогодні приєднується до нас у студії. Доброго дня. Цей злочин вже зараз, він впливає на українське суспільство? І чи може вбивство Ірини Фаріон розхитати його? Я думаю, що ті, хто планував це вбивство, на це і розраховували. Тому що, в принципі, для початку розраховували в такій дискусії, погана Ірина Дмитрівна чи добра Ірина Дмитрівна, тобто в такому контексті. Роблю припущення, що також був розрахунок того, щоб дискредитувати українську владу в цьому контексті, тому що Ірина Дмитрівна, якщо так бути відвертим, була достатньо гострим критиком і гострий на слівце стосовно, ну, в принципі, будь-якої влади. Тут, в принципі, вона була в цьому плані послідовною, ну, але, слава Богу, ми вкотре демонструємо, що розуміння попри різне ставлення до Фаріон, тому що в аудиторії є ті, хто в неї захоплюється, ті, хто її, м'яко кажучи, не зовсім її долюблює, але в цьому контексті, мені здається, те, що навіть ми змогли подивитися, ну, можливо, в нашій інформаційній бульбашці, більш-менш, тобто всі, більшість сходиться в тому плані, що, ну, не хочу нав'язувати свою позицію, свою думку у слідство, але я схиляюся все ж таки до версій, які ведуть, власне, до Російської Федерації. Тому що, в принципі, якщо врахувати кількість замахів навіть в цьому році, які були і на різних, в тому числі, і представників інших країн, то, в принципі, треба визнати, що Росія в цьому плані також використовує різні агентурні мережі, вербовки, і в кінцевому результаті десь їм і вдається, в тому числі, наносити нам такі от удари. Ви згадували про російський слід. Який от розрахунок у Москви в тих людей, котрі можуть бути зацікавлені або і є зацікавлені у вбивстві Ірини Фаріон? Я би розглядав в контексті декількох. В першу чергу ліквідація яскравих, харизматичних осіб, які, в принципі, є носіями і мови, і культури, і, відповідно, історичних трактувань, знань. Ну, в даному випадку Ірина Дмитрівна до таких відноситься. Це те, що вони називають денацифікацією. Враховуючи, що це не єдина навіть в цьому році замах на територію України і на українських громадських діячів, і відповідно на представників інших країн, мусимо визнати, що Російська Федерація буде до останнього використовувати свою агентурну мережу. До речі, в Україні, Україна не єдина територія, де відповідні замахи відбуваються. Контекст політичний, очевидно, вони намагалися таким чином, також був розрахунок, я так припускаю, що запустить маятник різних опозиційних дискусій стосовно розриву, єдності, стосовно, наприклад, ну, ми ж розуміємо, що можуть бути політичні сили, які можуть розповідати про те, що влада там не здатна. Ну, тобто критики можна придумувати на ходу скільки хочеш. І те, що я вже говорив, в контексті такого розколу суспільства, оціночних суджень стосовно Ірини Фаріон,
в більшості частини як політика. Тобто в даному випадку це такі от три складових, які я бачу, які намагалися росіяни розкрутити. В себе вони на території розкручують як таку велику перемогу і, звісно, ну, чорний там і на рівні чорного такого примітивного і достатньо такого гумору, який вони намагаються нав'язати. Ну, тобто, зрозуміло, вони це продемонструють, що ліквідована там нацистка в даному випадку. Ну, для них зрозуміло, що будь-хто, хто є носієм, ну, тобто, це є вже, в принципі, потенційний ворог і, відповідно, скажімо, мішень, в яку вони намагають ліквідовувати. І тут вже навіть не залежить від того, наскільки ви є публічною особою чи ні. Достатньо, давайте згадаємо з вами, навіть коли ми заходили в деокуповані території, як були, ну, масово знищувалися громадяни України. Навіть в даному випадку тут іще росіяни не зовсім і гребували розбиратися, хто якої ідеології притримувалися. Ірина Дмитрівна в даному випадку, вона яскравим була, відповідно, персонажем. І, ну, мені здається, що тут є однозначно все. Тим паче, що якщо ми вже, от виходячи з тих свідчення, які давали сусіди, ну, тут ми чітко розуміємо, що це точно вже не побутовий рівень, тому що на побутовому рівні, знову ж таки поясню, це мої суб'єктивні оціночні судження, слідство, можливо, давати, можливо, і інші версії. Але враховуючи, що вивчався очевидно маршрут, вивчалися якісь відповідні звички, якийсь один з моментів був здійснений постріл, ну, тут працювало явно системно, робота була. Але при всій трагічності цієї ситуації жахливої, у мене склалось таке враження, що все ж таки українське суспільство, українці, вони впоралися з цією спробою атаки на суспільну думку, на настрої. Більшість із коментаторів, скажімо так, цієї події, навіть при своєму неоднозначному ставленні до такої персони, як Ірина Фаріон, вони все ж таки засудили насильство як факт. Як ви вважаєте, ми стаємо стійкішими? Ну, коли ми розуміємо, що ворог у нас чіткий один, ну, давайте говорити відверто. Ну, хто зацікавлений в ліквідації от подібних, ну, скажімо так, незалежно, знову ж таки, від різних поглядів, але яскравих, харизматичних, політичних і громадських діячів. Виключно Російська Федерація. Ми в себе, благо, вміємо конкурувати. Ми можемо, знаєте, от українська вже наша така натура, ми можемо між собою так чубитися і в соцмережах тощо, але коли стоїть питання об'єднання, так як ми це зробили в 22-му році, на що не розраховувала Російська Федерація, ну тут, мені здається, нам вже точно рівних може і не бути. Вже критичні ситуації, вони часом, доволі часто навіть дають зворотній ефект, і українці навпаки більше згуртовуються, і якісь протиріччя, можливо, після цієї події, вони відійдуть на задній план, і люди все ж таки більше об'єднаються проти того ворога, очевидного, Росії. Ми вимушені в будь-якому випадку тримати об'єднаність у цю проти ворога, якщо ми хочемо вижити, якщо ми хочемо в майбутньому і надалі мати можливість потім чубитись в соцмережах і конкурувати на політичному рівні. В принципі, заради цього ми і воюємо. Тому що в інших варіантах, тобто ми можемо з вами просто подивитися, яким чином відчувають себе громадяни України, навіть ті, хто чекали руський мір на окупованих територіях, яких використовує Російська Федерація, ми можемо з вами подивитися на долю інших поневолених народів, які входять до складу Російської Федерації. Ви от згадували ще про реакцію Росії, про те, як в російському інформаційному просторі це все відбувалося, от висвітлення цієї трагедії. Я теж стежив. Вони задіяли свій традиційний метод закидування різних версій, різного, ну, окрім насмішок, звичайно, закидання різних версій і різного інформаційного лахміття, аби це все перемішати. От мені зараз підказують режисери про те, що є фото людини, яка або підозрювана, або вона була на місці цієї трагедії. От поліція поширила днями. Цей хлопець, стверджують сусіди, що чекав певний час біля під'їзда, і от на різних вулицях його показують. Про що це свідчить? Це вже є вияв спланованого злочину? Російська Федерація однозначно проводить, намагається різними шляхами напряму чи через інші мережі вербовку. Це молодий чоловік, хоча я думаю, що в принципі він міг і прекрасно розуміти, на кого він працює.
Ну, давайте подивимося на кількість справ, які навіть СБУ зараз відкриває і перехоплює. Причому це і серед різних навіть чиновників. Так? Тобто, коли ми просто бачимо з вами, що серед нас, серед оточення можуть бути завербовані люди, з погляду яких ти можеш і навіть і не знати. Тобто, та, Російська Федерація має ці інструменти, і вона їх використовує. Треба також оцінювати їхні можливості. Ну, мені одразу просто в цьому контексті навіть пригадалися ось ці історії із вербуванням молоді, підлітків задля того, щоб підпалювати автівки військових і таким чином також намагатися розхитати ситуацію. Частина людей робила це з якихось матеріальних мотивів. Частину людей просто переконували агенти російських спецслужб. Ну тут, розумієте, методика ж різна. Десь емоційна, десь матеріальна. Ну, але я просто от зараз от згадую з 2022 року, от навіть коли різних колишніх співробітників українських спецслужб виловлюють. Так? Пригадуєте по історії наведення навіть по Яворівському полігону тощо. Тобто от є епізоди, і в них, якщо так от взяти, то в принципі кожен, ну, будемо так казати, місяць у нас так чи інакше, можливо, не всі гучні ті всі справи, але викривають ті чи інші мережі. А те, що вплив через телеграм-канали, да, ну, тобто спосіб комунікації відбувається, ну, на жаль, таке місце є. І ще раз говорю, тут, звісно, тут вже більше роботи для контррозвідки, в першу чергу, так, і по виявленню агентурних мереж, і методології тощо. Тому що, в принципі, скажімо так, всі розвідувальні структури будь-якої країни задіють такі методи. Російська Федерація в цьому плані є не виключення, і ми мусимо просто пам'ятати, що ворог у нас один із потужніших в світі, в принципі, робота їхніх спецслужб, ну, треба визнати, також достатньо є, ну, я не скажу найкраща, але одна із впливових у світі. До нашого ефіру зараз приєднується Андрій Іллянко, офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». Пане Андрію, вітаємо вас у нашому ефірі. Вітаю. Скажіть, ви ж були особисто і тісно знайомими із Іриною Фаріон. Як ви оцінюєте, це російський слід, як і в нашій студії йшлося, і чому так? Так, звичайно, я мав честь багато років бути знайомим з пані Іриною. І це була дійсно надзвичайна людина. Всі знають Ірину Фаріон як людину, яка все своє життя присвятила боротьбі за українську ідею, українську мову, українську культуру. І це була безкомпромісна боротьба і, як бачимо, смертельно небезпечна боротьба. Власне, в цій боротьбі вона і загинула. Я можу сказати, що для мене немає жодних сумнівів в тому, що це російський слід, як ви кажете, тому що Росія протягом століть знищувала українську інтелігенцію, українську еліту. І це продовжується і зараз. Я переконаний, що Ірина Фаріон, вона була ще за життя таким очевидним символом боротьби за українську ідентичність, за українську мову. І саме тому вона була обрана як об'єкт цього жахливого злочину. Я переконаний, що саме в цьому напрямку єдиний, в принципі, взагалі сенс щось шукати. Звичайно, що зараз робота за правоохоронними органами. Дуже сподіваємося, що все ж таки вона дасть результат. І як мінімум ті виконавці, виконавець чи виконавці цього злочину будуть схоплені. І тоді вже можна буде отримувати наступну інформацію про замовників, про методи роботи, як це замовлення відбувалося і так далі. Але я, очевидно, вважаю, що це є політичне вбивство, це є терористичний акт. Очевидно, що за цим стоїть наш ворог Росія, яка щодня вбиває українців. Очевидно, що Фаріон як один з найбільш таких публічних і послідовних і радикальних ворогів Росії дратувала Московію своєю послідовною позицією. Я бачу саме в цьому якби причину всього того, що сталося. Вона все життя боролася, вона була борцем, людиною надзвичайної енергії. І, власне, ми бачимо, що в цій боротьбі вона загинула. Але її ідеї,
її постать, вони будуть жити далі, і я в цьому переконаний. Пане Іллєнко, ми, звісно, співчуваємо вашій втраті, а також співчуваємо всім тим людям, хто знав та любив Ірину Фаріон. І я хочу в цьому контексті обговорити ще й таке питання, адже Ірина Дмитрівна, вона асоціюється з українською мовою, з боротьбою за українську мову, за українську ідентичність. І, на жаль, українське суспільство, воно досі, станом на зараз, не є однорідним з цього приводу. Не всі перейшли на українську, не всі перестали споживати, на жаль, російськомовний контент. Ця страшна трагедія, вона може стати тригером, поштовхом до тих людей, таким закликом до них задуматись, і та частина суспільства, яка досі не почула, наскільки мова важлива, вона почує. З одного боку, так, безумовно, я на це сподіваюся. Я завжди сподіваюся на те, що все-таки висновки будуть зроблені, але я думаю, що якщо є люди, які за 10 років війни, зокрема за 2,5 роки повномасштабної війни, після всіх цих смертей, після знищених міст, ну, ще є люди, яким цього не зрозуміло. На жаль, я думаю, що навряд чи щось зміниться у них уже в голові. Мені складно це коментувати. Ну, напевно, такі люди є, але, ну, знову ж таки, розумієте, питання ж полягає в тому, що є необхідність усвідомити очевидні речі. Ця війна йде за ідентичність, перш за все. Росія, Путін відкрито декларують, постійно це говорять і роблять, власне, відповідно до цих своїх декларацій, те, що українців не повинно існувати як нації. Вони намагаються проводити геноцид українського народу. І одним з основних напрямків цього геноциду є знищення української культури, української ідентичності. За українську ідентичність, за українську мову на окупованих територіях вбивають. Як ми бачимо, не лише на окупованих територіях. В Україні, на жаль, діє ворожа агентура, ворожі впливи, і це результат, в тому числі, їхньої діяльності підривної. Тому, якщо ми говоримо про важливість мови, можливість ідентичності, то, ну, якщо хтось вважає, що це не важливо, то тоді чому наш ворог за це вбиває? Чому він хоче зробити так, щоб українці не говорили українською мовою, щоб українці не були українцями, щоб українці втратили свою історичну пам'ять, щоб українці не говорили своєю мовою? Ну, я думаю, це очевидні питання, які кожна людина має собі поставити, і я думаю, відповідь вона настільки очевидна, що навіть якось говорити про це банально, але, ну, напевно, є люди, яким не хочеться приймати цю просто правду, вони живуть в якихось ілюзіях, або я, ну, не зовсім це розумію. Тому я тільки сподіваюся на те, що Ірина Фаріон – це дійсно та людина, яка все своє життя присвятила служінню Україні, і я переконаний, що після її трагічної загибелі, після її смерті, вона продовжить служити Україні, тому що її спадок, і науковий спадок, і громадський спадок, політичний спадок, її оця сподвижницька боротьба, яку вона проводила все своє життя, власне, той символ, яким вона стала, він буде жити далі, він буде працювати на поширення української ідеї. Так, пане Іллєнко, це дійсно золоті слова, і сподіваємося, що так і буде. Пане Андрію, дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади НГУ «Рубіж», був разом із нами. Олександре, от по тих кадрах, котрих ми бачили і на початку нашої розмови, і декілька хвилин тому, про можливого виконавця або ймовірного орієнтування, яке показала Національна поліція, це професійно було зроблено? Це був аматор? Як оцінювати, от, що це відбулося? Це вже швидше вам дасть відповідь, напевно, людина, яка займається безпосередньо слідством. Я можу оцінювати по результату. На превеликий жаль, пострілів був влучний, і на сьогоднішній день, ну, сьогодні, власне, буде прощання з Іриною Дмитрівною. Це у цей момент, тому що якщо б вона б вижила, дай би Бог, ми могли б це... Так, і станом на сьогодні вбивцю поки що шукають. Поки що немає, тому в даному випадку так. Поки що можемо сказати, що підготовка була організована, на жаль, належним чином.
І тут ще так збіглося, от як і в мережах повідомляють, як львівські пабліки. Коли це все відбулося, у Львові світла не було. А світла у нас немає тривалий час, тому ніяких і батарейок і не вистачить на камерах, щоб простежити детальніше рух цієї людини і побачити, що Я думаю, що слідство вже, в принципі, якщо вже ідентифіковані плюс фоторобот, то, в принципі, слідство вже має всі для цього інструменти, щоб спробувати в ближчі доби виявити цього злочинця. Ну, але тут же ж питання, що ми ж говоримо зараз, мусимо визначити, що от якщо ми схиляємося до думки про те, що діє російська мережа і відповідне вербування, тут мені вже, я думаю, що більш має бути глибин, використовуючи і цей епізод, і більш системна робота по виявленню цих агентурних мереж. Тому що, на жаль, це не перший, і на превеликий жаль, мусимо визнати, що це, напевно, буде ще не останній замах, в тому числі на різних і громадських діячів тощо. Тобто ми прекрасно розуміємо, що це один із способів ведення війни проти української держави і проти українських громадян. Особливо ще раз наголошую тих, хто себе представляє, відповідно, змістовну сенсову цінність, відповідно, якщо публічна особа ще, відповідно, має своїх прихильників і навіть опонентів. Тобто, відповідно, те, що ми говоримо, наявність своєрідної цитованості. Тут, очевидно, ми мусимо також з цим працювати. А як працювати всередині суспільства, аби захиститися від такого? Ті кадри, котрі ми бачили, зокрема фото цього хлопця, він виглядає як студент перших курсів або середніх курсів. Яким чином вести роботу в українському суспільстві, щоб оці тенети російських мереж не поширювалися так глибоко або так не чіплялися сильно в українських молодих людей? Ваше питання шукає відповідь практично в провідні інститути світу. В першу чергу контррозвідки. Тому що так просто ти не скажеш, тому що ця проблема є у всьому світі. Тому що розвідка ж завдання розробити спецоперацію і задіяти різного виду спецзасоби, назвемо це так. Я ж не виключаю, що цей хлопчина, можливо, тобто ми ж зараз не можемо говорити, ймовірно, цей хлопчина, це був не єдиний варіант чи не єдина спроба по ліквідації Ірини Дмитрівни. Тобто, якщо б не спрацювала ця опція, міг би бути умовно там теракт, так? Наприклад, пакет якийсь, який міг бути десь коло під'їзду, і потрібний момент здійснений запуск його там дистанційним шляхом. Тобто інструментів є дуже багато. Тобто для громадян відповідно має бути пильність. Тобто самі базові правила. Давайте згадаємо 2022 рік. Коли намагалися виявляти будь-яких підозрілих осіб, ну, наприклад, от в вашому районі, де ви проживаєте, от з'являється якась умовна людина, яка викликає там відповідно запитання. Ви її не знаєте. Ну, сусіди про це говорили. Чи могли вони подумати в тому, що це є загроза для Ірини Дмитрівни? Ну, враховуючи, що про цю загрозу говорилося в листопаді місяці після інциденту, та інформаційного, називаємо це так. Тобто воно десь спало. Тобто ми розуміємо, що Росія скоріш за все. Тобто, ну, хоча я знову ж таки схиляюсь до позиції, що росіяни вичекали, коли спаде ця хвиля, і відповідно запустили цю спецоперацію. Тому що як би мали би зараз заднім числом ми можемо говорити, діяти сусіди, підійти до цього хлопчини, спитати, хто він, де він живе, можливо, це квартирант тощо, що він тут робить. Тобто, ну, ця пильність десь була втрачена. Ну, очевидно, що зараз на якийсь період ця пильність знову в певних середовищах, напевно, буде піднята. Але через якийсь період вона так чи інакше буде також падати. І це є природні шляхи. І тому в мене немає якоїсь однозначної відповіді. Очевидно, що має бути пильність. А для таких людей або особистостей, як Ірина Дмитрівна, ну, очевидно, має бути також розроблена, напевно, програма, там, якщо є дані, або підозри, що тій чи іншій людині може загрожувати небезпека, очевидно, треба розробляти програми по, очевидно, ну, називаємо це так, державній охороні. Але держава теж, напевно, не здатна всіх охороняти. Тут же питання в якихось об'єднаннях. Ну так, тут питання в тому, що якщо це стосувалося замахів або спроб замаху на перших осіб держави, як це було там, наприклад, посадових осіб. На Володимира Зеленського, на Кирила Буданова намагалися здійснити замах, на Василя Малюка, якщо я не помиляюсь, і ми, мабуть, не все знаємо також, то щодо захисту громадських активістів і людей просто з публічної суперечливої позиції, виникає питання, чи є у держави ресурс для того, щоб охороняти цих людей, чи потрібно це робити в умовах війни. Тому, тут на жаль, дискусія. Інструментів ефективних Але немає. Є ефективний інструмент, це все ж таки ця пильність, яка була втрачена у співгромадян, у сусідів.
Цей молодик, якого ми бачили на фотографіях, він там щось кілька тижнів час від часу чи постійно з'являвся біля будинку. І, це ми тепер розуміємо, так? Навіть був факт спілкування із цим хлопцем. Його запитали, а що ви тут робите, чи потрібна вам якась допомога? Він відповів, ні, дякую, там нічого не потрібно, все окей, і продовжував там постійно сидіти. Просто це не викликало жодних питань у людей взагалі про те, щоб заявити про це в поліцію, тому що... Якщо б це було б в листопаді, то воно б, звісно, питання було. Я насправді в цій історії бачив коментар однієї з жінок, котра була сусідкою, що в поліцію заявляли. Але як відреагували, ну це вже ну, дивіться, питання ж, ми ж зараз, давайте, тут ми можемо керуватися і вже своїми припущеннями і емоціями, вмотивованими, а в один момент приїжджає патрульна поліція, людина не порушує жодну нічого, тобто вона ж, слава Богу, будемо так казати, немає якихось, він не сидів в комендантську годину, тобто так. Зрозуміло, що умовно, якщо ми говоримо про роботу контррозвідки, можна було відповідно передати інформацію і перепровірити, чи враховуючи, що молодик крутився відповідно коло саме під'їзду або місце проживання Ірини Дмитрівни. Тобто ми розуміли, що її загроза... Вона сама це, до речі, розуміла, тому що десь є цитати з інтерв'ю, як вона колись сказала, що такі, як я, не вмирають своєю смертю. Тобто вона, в принципі, віддавала собі, ну, тобто, якби належне в тому плані, що їй, як політику і громадському активісту, в будь-якому загрожує небезпека, тому що, в принципі, ну, тобто, це якби зрозуміло, вона попадала під ті критерії для, скажімо так, бути ціллю номеру, ну, однією з пріоритетних цілей навіть для російської пропаганди. Давайте зараз долучимо також до нашого ефіру Павла Лакійчука, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Вітаємо вас, пане Павле, в нашому ефірі. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Як ви вважаєте, чи стане це вбивство Ірини Фаріон справжнім викликом для української правоохоронної системи? І як викликом для правоохоронної системи, так і викликом для стабільності у нашій державі? Ну, я думаю, що замовники цього вбивства хотіли, щоб воно стало викликом для стабільності в нашій державі. Поки що, як і в лютому 22-го року, мають вони протилежний результат. Як на мене, суспільство навпаки згуртувалося і результату противник свого не досяг. То що стосується правоохоронної системи, ми і не тільки системи правоохоронної, а й спецслужб, то дійсно це для них виклик. І не тільки Ірини Фаріон вбивство, буквально місяць, менше місяця, так, 20 днів минулося від вбивства в Києві точно таким же, в такий же спосіб наглим. Казахського опозиціонера, журналіста Айдоса Садикова. От, тож, очевидно, що ті, хто замишляє подібні акції, вони розраховують на максимальний суспільний резонанс і не тільки в Україні, а й за її межами. Але от у випадку, ви зазначаєте про казахстанського опозиціонера, ця історія відрізняється, оскільки там одразу вже простежили виконавців. І їх не просто простежили, а їх довели аж до точки, аж до Казахстану. Як ви думаєте, чому от 5 діб уже, ні, перепрошую, 3 доби, чому перші 3 доби не визначили, куди подівся цей виконавець убивства? Ну, бачите... Бачите, з вбивством казахського опозиціонера нікого не піймали, нікого не довели нікуди. Навпаки, в Казахстані з'явилися люди, які виявилися пов'язаними з цим злочином. І тут цілком зрозуміло, що якщо, наприклад, за цим стоїть всім Російська Федерація, то їм це навіть зручно. Зручно перевести стрілки на керівництво Казахстану. Якщо у випадку з Іриною Фаріон, ну, навряд чи росіяни зацікавлені в тому, щоб цей злочинець виявився десь в Ленінграді чи в Москві. Да? І швидше за все, судячи з того, що
його досі не знайшли, його вже не знайдуть, ну а можливо, його вже і не існує фізично. Пане Лекійчук, як ви вважаєте, чи є зараз ризики для інших яскравих громадських чи політичних діячів, які, можливо, висловлюють непопулярну думку, суперечливі погляди мають? Чи можуть їх використати також для дестабілізації? І взагалі, чи існує зараз таке поняття, як у полі зору ворога, як сакральна жертва, яку вони готові принести, щоб дестабілізувати наше суспільство? Хороше таке. І висли ви підібрали сакральну жертву. Ну, в спецслужбах навряд чи використовують такі красиві термінології, тим не менше, воно дуже, дуже яскраво характеризує таких злочинів. Злочини з метою створити внутрішню нестабільність в державі, в даному случаю в Україні. І тому, безумовно, не обов'язково там можуть бути з правого сектору, якісь діячі можуть бути навпаки з лівого сектору особи. Дехто з моїх колег, оцінюючи такі варіанти, натякає, наприклад, навіть на таких персонажів доволі спірних. Ну, вони мають бути спірними для того, щоб бути резонансними, для того, щоб посіяти. Мета ж тут в даному випадку – це посіяти розбрат. Як зет-блогери коментують от вбивство, зокрема, Фаріону? В Україні жаба Гадюкіних. Розумієте? З їхньої точки зору, от саме цей жаба Гадюкіних вони хочуть посіяти в середовищі нашого суспільства. І як ви правильно, пане Лекійчук, зазначали, ефект виявився протилежним. Залишайтеся ще в нас в ефірі. Ми почуємося за кілька хвилин. Пане Олександр, як ви думаєте, які варто зробити висновки із цього? Як українським публічним людям, котрі мають яскраву проукраїнську позицію, бо, як на мене, коли розглядати цю трагедію вбивства Ірини Фаріон, це передусім вбивство не політика, а мовознавиці і людини, котра стояла на стороні української мови і культури, і захисту нашої ідентичності. Як решті відомих і яскравих українських людей не почуватися в небезпеці? І що варто зробити державі і правоохоронним органам для того, щоб от вибудувати таку умовну стіну, за якою буде важко пробитися російським спецслужбам і цим самим завербованим людям України? Це робота вже контррозвідок. Це постійний процес. Тому що сьогодні один інструмент може бути ефективним. Але мені здається, що, очевидно, тут, пригадуєте, була історія з Бабченком, коли потім СБУ запрошувало різних... Це навіть... була спецоперація. Спецоперація, але тоді просто вони запрошували всіх, хто міг бути потенційно під загрозою. Навіть далеко не самих цитованих, називаємо там, ломів, як ми, да, лідерів там, громадських думок, але з ними проводили журналістів, так, проводили відповідно інструктаж, проводили відповідно якісь відповідно там співбесіди. Очевидно, це один із базових речей, які мав би бути. З цього станом на сьогодні, але почуватися в безпеці повністю, ну, в сьогоднішньому світі нереально. Тому що, ще раз наголошую, російські спецслужби є одні з ефективних у світі і, на превеликий жаль, тобто вони демонструють свої терористичні акти в самих навіть, ну, давайте згадаємо з вами історію зі Скрипалями, ну, тобто згадаємо різні, тобто від різних вагових мішеней, як вони там визначаються, але вони проводять ті чи інші там замахи на території Європейського Союзу. То враховуючи... Або ліквідація льотчика у Барселоні, коли він уже перегнав, пам'ятаєте, після тієї історії, як він перегнав... Ну, бачите, з Барселоною тут я не готовий зараз давати однозначну оцінку, тому що, в принципі, там, зі слів Кирила Олексійовича, ми можемо говорити, сам по собі льотчик нехтував абсолютно всіма заходами. Він сам вирішив поїхати. По-перше, він вирішив поїхати, другий, він вів демонстративно показовий спосіб життя, вихваляючись коштами, плюс, наскільки я розумію, там він ще запрошував чи свою дівчину, чи дружину. Тобто він сам розкрився для того, щоб російські спецслужби його дістали, тому в даному випадку це дещо інша історія. Але те, що російські спецслужби використовують різні інструменти для того, щоб нанести різну шкоду і ліквідувати максимальну кількість харизматичних людей,
Ну, в цьому мусимо бути відповідно переконані, і в даному випадку на ваше запитання відповідати, яким чином, ну, напевно, взаємодіяти з контроль в даному випадку це однозначно з контррозвідкою України, з службами контррозвідки, так? Ну, і відповідно з Нацполіцією. Пане Павло, от ми згадували щойно історію початку російського вторгнення. Я вже не пам'ятаю, це був або 15-й рік, або 14-й. Тоді були складені і певний список українських публічних людей, котрих хоче ліквідувати Росія. Як ви думаєте, чи є зараз у росіян схожі речі? І який можливо провести інструктаж для українських публічних людей, аби убезпечити або на що звертати увагу українським публічним людям? Ну, власне кажучи, ми, кримчани, завжди дивимося на так звані кримські списки, там, як рейтинги міняються у ФСБшників щодо тих, хто з Криму. І з точки зору російських терористів, російських спецслужб, представляє загрозу для їхньої державності. Ну, хтось з гумором таким обережним відноситься до цього, але цілком ця загроза сприймає. Зазначу, що не обов'язково мають бути такі десь офіційні такі списки. Такі навпаки, якщо вони є публічно, так швидше це для залякування тих людей, які там перебувають. А я так думаю, ну це моя особиста думка, що першочергові справжні цілі противник тримає в секреті. Так, і очевидно, що потрібно докласти максимум зусиль, аби ці цілі не просто не втілилися, а й натяку не було на втілення цих самих цілей. Я вам дякую за участь в нашому ефірі. Це був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Пане Олександре, але ж російська пропаганда, вона не спить. Так, попрощалися вже із Іриною Фаріон, але я підозрюю, що пропагандисти, вони продовжать і надалі спекулювати цією темою. Які наративи зараз може вкидати ворог в український інформаційний простір уже постфактум, і яких, ну, вкидів потрібно остерігатися українцям? Їх буде два напрямки. Один напрямок – те, що вони будуть радіти в тому, що вони ліквідували з їхньої точки зору чергову нацистку чи черговий нацизм. Ну, тобто це те, що ми називаємо це умовна спецоперація, денацифікація. Так мені буде простіше, просто я думаю. І ви розумієте, є аудиторія. І другий наратив, напевно, найнебезпечніший, це те, що в них був задум, це стравити, наприклад, військових і, наприклад, там, ну, в даному випадку Ірину Фаріон, так? Ми просто пригадуємо. Або україномовне та російськомовне населення в Україні. Тобто, да, ну, в такому контексті, тобто, вони будуть намагатися цей наратив і поширювати. В принципі, я вже, от якраз поки їхав в студію, значить, вже цю тему проглядав, там і в Тік-Току з'являються, причому з'являються спікери з гарною українською мовою, які, от, власне, заперечують Росію, а починають от нав'язувати такий наратив. Тобто використання навіть україномовних громадян, які, напевно, що не проживають на території України, але легко можуть, відповідно, такі наративи озвучуватись. І за рахунок методами розкрутки через телеграм-канали чи через TikTok, тобто будуть намагатися. Люди, які роблять це свідомо? Тому так, що все одно ще є ж фактор людей, які несвідомо піддаються впливу інших людей і продовжують це тиражувати. Люди, які працюють на камеру, на кадр і озвучують наратив, вони чітко усвідомлюють, що вони роблять. Я не вірю в несвідомі коментарі, особливо, якщо це з професійним світлом, з гарною артикуляцією, з гарною зовнішністю зроблено. Я вмію вже сьогодні відрізнити професійну зйомку від любительської. Як можна такими людьми зайнятися? Тобто, якщо вони перебувають не на території України, ми можемо якось задіяти спецслужби, щоб їх виявити і проробити роботу з ними? Ну, напевно, ця робота є постійною, вона займається. Просто є, наприклад, бачите, є персонажі більш відомі, наприклад, як Анатолій Шарій, або, наприклад, Діана Панченко, та, яка знаходиться на території. Вони вже відпрацьовують цю тему, бо я так не бачу. Треба подивитись, ну, думаю, що Діана Панченко, ну, точно мовала. То, в принципі, так, да, тут, бачите, ви так задали питання, але думаю, що туди ця тема однозначно не могла. Тобто ви зараз помічаєте тенденцію, ну, от ми говоримо про Ірину Фаріон, були в неї скандальні висловлювання, із якими, ну, варто не погоджуватися.
І їх саме ось ці слова витягають і підсвічують. Правильно в цій темі? Для того, правильно, щоб дивіться, я вам розкажу епізод, як Російська Федерація використовувала слова, звісно. Ірина Фаріон, пригадуєте, вирвали з контексту, коли її лекцію в дитячому садочку. От там було Це було дуже давно. Це було, але може, на основі цього в 2006 році про так, Дмитрика. Але на основі цього вони розкручували цілу пропагандистську методику, зробили. Угу. Навіть наш з вами інтерв'ю, якщо взяти, от вирізати, так, потім можна використати в цілях російської пропаганди. І потім на основі цього, коли вони здійснювали анексію Автономної Республіки Крим і захоплювали тоді окремі райони Донецька, Луганська, тобто ці наративи вони намагалися власне розкручувати. Чому? Бо я пригадую, коли я ще був в батальйоні «Айдар», і ми проводили роботу з місцевим населенням в тому ж самому в районі Рубіжного, Сєвєродонецька, тобто там Куракінський район, тобто зустрічалися мешканці місцеві, які оцей епізод от намагалися нам от розказати, от у вас там Ірина Фаріон. От, ну, тобто, ну так, це було дуже давно, це 2006-2005 рік. Їй зробили оцей такий образ такої Баби Яги. Так. От, знову ж таки, я ще раз говорю, я Ірину Дмитрівну знаю як викладача, як політика. Повірте, це взагалі дві різні особистості. Ну, от ми їх зараз теж розглядаємо, бо до політика є багато зауважень. До мовознавиці... Дивіться, політик, вона в будь-якому випадку, ну, політик не може. Політик грає на своїй, відповідно, аудиторії, і яскравий політик, він в будь-якому випадку подобатись всім не може. Тобто багато якраз в цьому контексті може бути дискусії, але в кінцевому результаті так, вона була різкою. Вона була відповідно в багатьох питань безапеляційна. Та тут і про але коли ви берете, просто треба сказати. Але, наприклад, коли ви берете, от в неї на каналі Рада, до речі, були рубрика, як ж називалися, чи то про постаті, тому подібне, десь вони мають бути збережені. Там є цикл її лекцій. Коли ви починаєте її слухати, ну вибачте, це при чому вона це ще робила в якості народного депутата України. Тому, ну, тут дивіться, знову ж таки поясню. Якщо б вона, напевно, я припускаю, вона б була б менш, скажімо, різкою, чи була б вона настільки там цитована. Ну, але віднести її до маргінальних політиків, як окремих, які також спекулюють на цій темі, скажімо так, їх от власне спекулюють, я би не став би. Тому що, в принципі, вона внесок зробила великий. І росіяни, очевидно, на цьому якраз і на тих протиріччях хотіли і зіграти. Пане Олександре, ми будемо дякувати вам за те, що ви сьогодні були з нами, обговорили таку трагічну, болючу тему. Спасибі. Це був Олександр Антонюк, військовослужбовець Збройних сил України та політичний консультант. А також від себе я пропоную також додати, що Ірина Фаріон, власне, буквально в останні дні свого життя відкрила збір на дрони для Збройних сил України. І я вважаю, що кожен українець, якому болить ця ситуація, він завжди може знайти свою розраду і свій спокій у тому, щоб зробити донат на Збройні Сили. Це завжди допомагає і завжди того вартує. Дякую вам. Далі ми поговоримо про ще одну тему, котра стосується уже всієї планети. Іран через 1-2 тижні може отримати матеріали, необхідні для створення власної ядерної зброї. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен на безпековому форумі у Колорадо. Він наголосив, що через розвал так званої іранської ядерної угоди Тегеран прискорено нарощує потенціал технології збагачення урану. Нагадаю, в 2015 році група впливових держав світу погодила зупинку економічних санкцій проти Ірану, а той своєю чергою зобов'язувався не збагачувати уранову сировину до рівнів, придатних для використання у ядерній бомбі. Утім, угода була фактично зірвана, коли в 2018 році президент Трамп поновив санкції проти Ірану. Про це поговоримо із Олексієм Єжаком, експертом Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаємо вас у нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Олексію, наскільки реальна ядерна загроза від Ірану? Це буде ще одна країна уже на Близькому Сході, виходить, яка буде жахати світ ядерними погрозами? Ну, поки що до створення власне ядерного пристрою ще є певний час. В принципі, навіть країни, які створили ядерну зброю, такі як КНДР, вони все ж таки
більше лякають самими вибухами на власній території, ніж демонструють здатність такою зброєю нанести удар. В принципі, така загроза є, але я нагадаю, що розмова про те, що у Ірану достатньо матеріалу, вони ведуться давно, іноді повідомлення говорять, що кілька місяців, кілька тижнів, один рік. Тут як рахувати, що мається на увазі? Якщо говорити про створення ядерної зброї повнофункціональної, ракета, бойовий підрозділ, інтеграція в оборонну структуру, то Ірану далеко. Пристрій він може створити достатньо швидко. Багато ума не потрібно. Один-два пристрої можуть створити. Мені все ж таки здається, що зараз от той контекст цих нових заяв Сполучених Штатів. Ну, в Сполучених Штатах є дві основних таких лінії. Одні говорять про те, що іранську проблему треба вирішувати переговорами і спеціальними міжнародними угодами. Це, власне, в основному демократичні адміністрації. Республіканці схильні підтримувати позицію Ізраїлю про те, що на Іран треба тиснути, і якщо є загрози, її треба фізично знищувати, якщо вони там реально будуть будувати зброю. Але зараз змінився президент, він трошки налаштований на те, щоб знижувати напругу із Заходом. Ну, я думаю, демократична адміністрація, зараз вони намагаються ще раз зробити спробу відновити цю угоду навколо контролю іранської ядерної програми, ну, хоча б неформально, там є різні варіанти, як це зробити. Я думаю, мова про це йде, а не про те, що щось таке стало, що іранська ядерна загроза стала більшою. З політичної точки зору вона не стала більшою, тому що там змінився президент, більш налаштований на взаємодію з Заходом. Олексію, розкажіть, будь ласка, детальніше про це формулювання. Достатньо матеріалу для ядерної зброї. Це значить фізично речовини достатньо, яку можна вкласти в боєголовку. От як це збагнути? Бо десь 2-3 місяці тому... Чи вона достатньо збагачена? Або потужна, бо що Іран уже настільки збагатив з боку Сполучених Штатів і Ізраїля, зокрема, це звучало, на 75% чи на 80%. От як зрозуміти, що таке достатньо матеріалу? За оцінками МАГАТЕ, і це може бути плутоній, це може бути уран. Уран, якщо говорить про збагачення, мова йде про зброєвий уран. Ну, в принципі, 20% збагачення за критеріями МАГАТЕ може бути достатньою для ядерного вибуху, якщо його дуже багато, цього матеріалу, і є технології. Якщо зброєвий уран збагачення там 90%, ну, це може бути там десяток, два десятки кілограмів, але їх важко отримати. І коли є така кількість, можна створити пристрій. Хто бачив фільм «Опенгеймер», там є такий епізод, коли кожного дня вони кидали в акваріум невеличкий кульку таку, яка говорила про те, скільки вони вже зробили цього матеріалу і скільки ще залишається зробити, щоб встигнути до певного часу його напрацювати. А потім треба створити ядерну бомбу. Ну, от мова йде про те, що у Ірану за оцінками може бути кілька десятків кілограмів, там 20, 30, 40 урану, металевого урану, збагаченого за ізотопом 235 до 90%, скажімо. Ну, наскільки це правда, ну, може бути, але до пристрою, а потім його доставити, його ще треба створити, хоча б раз випробувати. Тому загроза така є, іранська постійна загроза є. Я просто говорю про те, що прямо зараз навряд чи щось таке трапилось, окрім політичної події. Політична подія у тому, що змінився президент, і мені здається, адміністрація Джозефа Байдена, який вже не буде балотуватись, намагається зробити спробу організувати ще одні переговори, тобто вирішити іранську проблему у переговорній спосіб іранської ядерної програми, тому що, ну, наступна адміністрація, якщо вона буде республіканською, там будуть інші заходи. Олексію, поточню вас ще про кілограми, про котрі ви згадували. Це взагалі багато чи мало? Ну, це 10-20 кіло важкого металу, ну,
олова або свинця, а це ще важче. Ну, це дуже небагато матеріалу, але сам пристрій буде величезний, якщо немає технології, тому що створити сам вибух, там треба ще з цим попрацювати. Матеріалу фізики-теоретики говорять, цього достатньо, але щоб створити пристрій, там багато чого потрібно і багато інших фахівців, вчених і технологій. Росія – країна-агресорка, яка регулярно ротом Путіна, Медведєва погрожує Західному світу застосуванням ядерної зброї. Далі. Північна Корея, уже згадана вами, також нарощує виробництво ядерної зброї. Тепер Іран нібито близький до завершення своєї ядерної програми. Що відбувається? Вісь зла, вона примножує цю загрозу і вона може перетворитися тепер на ядерну вісь зла? Так, може, ну вона вже і зараз ядерна вісь зла. Я ще додам Білорусь. От політика Росії, ескалація, коли вони зрозуміли, що вони вже нікому не потрібні, ніхто не дивляться на Росію як на модель розвитку, вони почали просто руйнувати світовий порядок взагалі до коріння, щоб занурити світ у хаос і в цьому хаосу розчинити будь-які інші форми правління, у тому числі демократія. Вони вважають, що занурюючи світ у погрози, хаос, страх, можна зруйнувати взагалі демократичний спосіб правління, тому що люди будуть шукати автократів і диктаторів. Ну і Путіну буде добре в такій міжнародній системі. Вони це погрожують. Росія, нагадаю, вони почали, от коли розмову про ядерну зброю в Білорусі почались, Росія перейшла до такої форми ескалації, натякаючи, що вони можуть допомогти і КНДР, і Ірану, і ця допомога реальна. От те, що я говорив, кілограми є, але треба створити ядерну бомбу. Так от, ці речі технологічні, пояснити, як не витрачати багато часу, а зробити швидко, тому що Росія свого часу отримала американську документацію і пройшла швидко цей шлях, вона знає, як це робити. Вона може допомогти, і це реально, абсолютно реально. Я думаю, тут немає прямих доказів, але ну, це 99%, що Росія надає технології, пояснює Ірану, як легше зробити ядерну бомбу. І надає допомогу КНДР, ну і розгортає ядерну зброю в Білорусі. Там трошки історія все ще медійна, але в принципі вона демонструє цей рух, що вона може бути джерелом розповсюдження ядерної зброї. От розповсюдження хаосу, страху і різного роду загроз. Так, мета саме така. Але ж не обов'язково, ну знаєте, це такі плани, як і за три дні. Так, вони планують одне, але виходить інше. А навіщо взагалі Ірану ядерна бомба? От щоби що? І як ви пояснюєте участь Росії? От вони допомагають створити зброю масового враження для чого? Для того, щоб іранський режим почувався сильним. Є таке повір'я серед диктаторських режимів, що якщо у режиму є ядерна бомба, то його ніхто не буде чіпати, ніхто не нападе, не буде кольорових революцій, не буде повстання, тому що це такий джерело влади. От як джерело влади, Іран вважає це за потрібно. І крім того, все ж таки треба розуміти, що Іран – це величезна країна на Близькому Сході, найбільша за населенням, дуже потужна за, ну, взагалі за природним потенціалом. І там навколо Ірану всі вороги. І арабський світ, і Ізраїль, і Китай не такий вже друг. Тобто вони вже там кілька тисяч років маневрують між всіма центрами сили і намагаються цю владу зберігати. Ну, от із таких маркувань, що асоціація ядерної зброї як джерела влади, воно, я думаю, рухає Іран так само, як і інші режими, які намагаються отримати ядерну зброю. А як ви думаєте, чи існують ще якісь важелі або способи покарання Росії за от такі кроки? І Ірана, зокрема, за використання, оскільки і проти Росії, і проти Ірана запроваджена вже така кількість санкцій незмірима. Ну, є ще одна санкція, яка все ще не запроваджена, вона десь може бути.
вона постійно обговорюється, це санкції проти російського Росатома, який експлуатує атомні станції, виробляє ядерне паливо, виробляє ядерну зброю і є носієм знань про виробництво ядерної зброї. От якщо щось відбувається у такому, ну таке розповсюдження відбувається, у цьому приймає участь Росатом. Ну от через те, що у 90-ті роки, у 1990-ті роки, коли Росію вводили в міжнародний світ після закінчення холодної війни, один з проєктів був максимального залучення російської ядерної програми, ядерної промисловості у світові ринки. От залучили такою мірою значно більше, ніж газ, і газ, і нафта. І тому досі от немає такого консенсусу, що треба вводити санкції проти Росатома. Але я думаю, якщо Іран, якщо от стануться такі інциденти, наприклад, що станеться на Запорізькій станції, або Іран зробить ядерну бомбу і випробує, або от події такого рівня, я думаю, це знову стане реальністю розмови про санкції проти Росатома. Тобто, з моєї точки зору, якщо говорити про мирні засоби, як покарати, то це, мабуть, єдине таке, що дійсно влучить у саме серце російський режим, це санкції проти Росатому. У мене є також маленьке уточнення з приводу ядерної програми Ірану і ядерної угоди. Як ви вважаєте, якщо дійсно так складеться, що Дональд Трамп повернеться у овальний кабінет, не буде шансів повернутися до цих переговорів і спробувати дипломатично це врегулювати? Це питання буде закрите? Ну так, це буде закрито на термін перебування Трампа у владі. В принципі, Трамп людина, яка перед завершенням минулої каденції, там були реальні плани і реальні ризик початку прямої війни, прямого залучення Сполучених Штатів у знищення іранської ядерної програми. Я нагадаю, що якщо у Трампа є вороги, це іранці. Він надавав накази на знищення кілька важливих персон в іранському керівництві. Ну і звичайно, жодних переговорів там бути не може на період каденції Трампа. Також Сполучені Штати розкрили дані про свій ядерний арсенал. Ось буквально нещодавно 3748 ядерних боєголовок вони озвучили. Навіщо Америка зараз розкриває ці дані? Чому ця інформація прозвучала саме зараз, буквально днями, враховуючи, що кілька років вони не розкривали цю інформацію? Вони розкривають просто не так публічно, вони роблять зливи, скільки є. Зараз виникає така ситуація, що Китай і Росія, вони трошки розслабились і вважають, що вони можуть в коаліції створити, перевагати Сполучені Штати у ядерній сфері, зробити більше ракет, більше ядерних боєприпасів. Ну, Сполучені Штати, вони зараз вважають, що потрібно трошки привести до ладу почуття, які існують в Пекіні і Москві, і просто показати, що не треба змагатись у США у ядерній сфері. Якщо єдиний спосіб достукатись до США у ядерній сфері, у сфері ядерних озброєнь, це вести розмову про контроль і роззброєння, але не лякати гонкою озброєння. Гонкою озброєння Сполучені Штати показують, що в них достатньо цього арсеналу, він не менший, ніж у Росії, і значно кращої якості, ніж у Росії. Тобто в них вистачить при необхідності повернути ядерну зброю великої кількості в Європі і розгорнути на далекому сході. От вони це демонструють. Дякуємо вам, пане Олексію, за роз'яснення. Це був Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Ми з ним обговорили і, зокрема, заяву Ентоні Блінкена про те, що Іран уже буквально за тиждень-два може запустити виробництво матеріалів для ядерної зброї. Дякую вам. А зараз я пропоную завітати на ядерний об'єкт в Росії, на їхню атомну станцію. Принаймні, вона цікава, там спричинила екскурсія. Я не готова поки що погодитись. Ну, ідемо давай Одразу туди, оскільки ця їхня атомна станція спричинила справжню шуру-буру, справжню буру і бурю і буревій на півдні. Я зрозуміла, до чого ти ведеш.
Там, на півдні Росії, сталися масові перебої з електропостачанням на фоні аномальної спеки. Причина – аварія на Ростовській атомній електростанції. Після вимкнення АЕС у енергосистемі виник дефіцит. Так, у Краснодарі і Анапі струму не було по 12-15 годин поспіль. Разом зі світлом зникло і водопостачання. Не отримавши пояснень від влади та енергетиків, місцеві мешканці на знак протесту вийшли на вулиці. Вони перекрили рух транспорту і скандували «Дайте світло». Аби заспокоїти обурених людей, мер Краснодара запропонував прикувати його наручниками до стовпа, поки електропостачання не відновиться. Слухай, ну виходить, що в тилу Росії тепер спалахує не лише на нафтобазах, до яких залітають наші дрони, до яких вони дістають, а останніми днями, бачиш, розгорілися і протести. Тепер обурені росіяни вимагають дати їм світло та воду. До чого це може призвести? Мене в цій історії здивувала система координат або система цінностей росіян. Тобто їхня країна веде повномасштабну загарбницьку війну. От 2 чи 3 тижні тому, ну, на початку, 8 липня, поцілили ракетою прямою наводкою в дитячу клініку в середмісті Києва. На протести не виходили, букети не виносили, свічок не палили. Тут провели певний час без світла і вийшли на вулиці. Та і ці дати, які, от ці терміни, котрі заявляються, 12-15 годин, ну, ми через їхні дії сидимо і довше, ніж по 12-15 годин без світла. Ну, насправді, російська товстолобість, байдужість, вона вже не викликає, я думаю, певних питань. І достатньо було тільки почитати у російських пабліках після удару по дитячій лікарні «Охматдит», що вони писали. І тут, я думаю, що питання з їхньою людяністю може бути закрите раз і назавжди, якщо чесно. І в історії, от, зокрема, із електрикою російською завітав я до російських пабліків і до російських ЗМІ подивитися. Там почали плодити теж усіляку конспірологію щодо того, що відбувається, а можливо це і не конспірологія, оскільки паралельно із цією аварією на атомній станції або аварійним вимкненням, або просто непрацюванням одного з енергоблоків, Росія і Російське міністерство енергетики оголосило про те, що вони будуть експортувати електроенергію до Китаю. І ще й великими обсягами 8 або 10% від загального об'єму будуть експортувати. Якщо чесно, в мене російський протестний рух, він не викликає якихось особливих надій та сподівань. Просто зазвичай це закінчується за один день чи два, і всі ці так звані протестувальники роз'їжджаються на автозаках, і більше ніхто не виходить. Але, можливо, певний момент, і як ми бачимо, що, можливо, навіть на побутовому рівні, а не на якомусь геополітичному, стане тригером, і російське суспільство зрозуміє, що воно може звертатися до свого уряду і до своєї влади і вимагати від них чогось. Ну, там ще складно зрозуміти, наскільки реакція в російському суспільстві. Я подивився от локації, зокрема, як звуться ці міста, Краснодар, Анапа. Анапа, так. За кількістю населення. Ну, це там населення, як в одному із районів Києва, а Київ от останнім часом цілодобово сидів практично. А як тобі, до речі, поведінка мера Краснодара? Як ти думаєш, це йому згори спустили, що йди, мовляв, там заспокоює людей, віддувайся? Це нагадує, я вже не буду називати, як ці жести звуться. Це коли біля вогню сидиш і дим на тебе іде, і показувати всілякі жести димові, для того, щоб він пішов в інший бік. Так само і наручники допомагають у відновленні електропостачання тому чи тому місту. А давай зараз почуємо, що з цього приводу думає наш гість, який долучається по відеозв'язку до нашого ефіру. Дмитро Васильєв з нами, політичний консультант. Вітаємо вас. Добре, вітаю вас. Як ви вважаєте, пане Дмитре, чи можуть якісь побутові проблеми реальні стати поштовхом для тилових росіян, щоб вони масово почали виходити на вулиці? Ну, по-перше, вони вже виходять. Вони ж там пишуть листа Путіну, записують відеозвернення і просять, щоб їм почали включати електрику. І я думаю, що такі побутові проблеми будуть, ну, вимушувати людей якось збиратися і, якщо не протестувати, то звертатися до царя. До Путіна. Вони ж його сприймають як царем, який може вирішити всі питання. Я думаю, що поки що це буде так. Але якщо, наприклад, їх будуть ганяти, якщо їх будуть там ув'язнювати, якщо якусь там бабусю, ну, не дай Боже, на суд приведуть, то я думаю, що це може викликати і, знаєте, такі локальні, локалізовані руські безпощадні бунти. Ну, це можливо.
А скільки часу, як ви думаєте, потрібно для того, щоб ці бунти були спричинені? Це треба днями, тижнями? Скільки? Ну, по-перше, це треба дійсно дуже багато часу. По-друге, це ж у росіян виникає внезапно. Да? І третє, давайте пригадаємо, що серпень у них не такий місяць, який серпом б'є по чомусь. Тому будемо сподіватися, що серпень буде у них не просто місяцем. А як ви пояснюєте, чому вони звертаються? Ну, вдома немає світла. Ну, наприклад, у мене вдома і світла, і води не було. Ну, я ж не звертався до Володимира Зеленського, щоб мені світло вмикнули. Чому вони звертаються до Володимира Путіна? Ну, в них немає адресата іншого. Ну, я хочу нагадати, що всі українці звертаються до Володимира Путіна, але після того, як скажуть, що Україна понад усе, і потім Путін хтось. І росіяни просто не мають такої практики. Да, тому що вони не демократична країна, вони не демократичний народ. І вони, звісно, сприймають Росію як країну одного царя, який вирішує всі питання. Да? Тобто все зав'язане на ньому. Якщо він не скаже своїм чиновникам щось зробити, то нічого не буде. Пам'ятаєте, коли він окупував Крим і почав розказувати, що тепер там буде місто, він там їздив на машині. Да, і розказував, що це виключно тому, що він вирішив, такий міст з'явився. Потім вони там розказували про те, що не було електрики, тому що українці магістральні лінії перебили. Ну і Путін там кабель провів. І у всіх кримчан, ну, о диво, з'явилася електроенергія. Тому вони всі звикли до того, що саме тому, що є Володимир Путін, от саме тому у них є всі блага, які пов'язані з їхнім життям. Ну, це такі, знаєте, раби, які сприймають президента Росії як царя всієї Росії, який вирішує всі питання. Це от такий недемократичний, інфантильний народ. Пане Дмитре, а чи є сенс і чи є сила у цих протестах, які час від часу, ну не те, щоб спалахають, але потихеньку там виходять у різних містах, враховуючи той факт, що великі міста, Москва, Санкт-Петербург, там люди мовчать? Ми маємо чекати все ж таки більшого спалаху у більших містах, у столиці, щоб ці протести таки стали проблемою для владних кабінетів Кремля. Ну, я хочу нагадати, що ключові революції в Росії завжди траплялися в великих містах. І я думаю, що саме коли в Москві або в Петербурзі щось там вибухне, ну, в сенсі народного гніву, от тоді щось може відбутися по всій Росії. Тому що все вирішує дійсно центр. Ну, Росія така централізована країна. Але для того, щоб там в Пітері чи в Москві щось відбулося, ну це треба буде дуже постаратися, тому що я думаю, що Кремль і влада Росії буде старатися робити все можливе для того, щоб не дратувати Путіна, щоб, не дай Боже, там в Росії, в Москві чи в Пітері чогось не трапилося. Ну, у великих містах це виглядає переважно так, ми знаємо. Це може бути одиночний пікет, людина може постояти на Красній площаді 2 хвилини і на автозакуп поїхати і 15 діб провести там десь у камері. Тому, якщо чесно, у мене російський оцей протестний рух у великих містах взагалі величезні сумніви викликає. Так, у мене також викликає величезні сумніви, тому що Росія – це країна, яка підпорядкована царю. Росія – це країна, яка втратила можливість народу бути народом. Тобто це просто населення, яке живе як в Великій Росії, так і в великих містах Росії. І ну, фактично ще років 20 назад ці люди в красивих великих містах почали розказувати про те, що вони політикою не інтересуються. От тому що вони політикою не інтересуються, от політика дуже інтересується ними. І вони втратили можливість проявляти свій голос, вони втратили можливість впливати на політику, тому що вони нею не інтересуються. Ну, це їхня проблема. Дмитре, а як ви думаєте, от такі теми, як електрика, вони можуть масштабуватися на всю країну? Це, чи є ця тема масштабованою для всієї країни, чи вона зачіпає, як вони називають це, півднем, але який це південь? Це захід Росії, південний захід? Ну, я поки що не бачу, що в Росії були якісь великі проблеми з електрикою по всій країні. Вони можуть бути локалізовані, але по всій країні, зважаючи на той масштаб атомних станцій, які у них є, на
ну, фактично на енергосистему, яка вона достатньо на поганому режимі працює, я не бачу, щоб у них таке трапилося. Більше того, я думаю, що звісно, що наші збройні сили, особливо спеціальні підрозділи, будуть все ж таки, ну, давати якісь проблеми локальні для енергетичної системи невеличких міст і тих прикордонних міст, які так або інакше впливають на логістику у війні проти України. Але все ж таки ми є той народ, який і у нас та політична відповідальність є, яка не дозволить бити по великій енергосистемі Російської Федерації, тому що з цим пов'язане життя людей. І я думаю, що це не буде методом України таким чином боротися з цими варварами, які так борються проти нас, проти українського народу. Тому я поки що не бачу, щоб у них там була якась така велика проблема. От якщо росіяни в результаті своїх сумасшедших ідей приведуть до Третьої світової, і тоді вже не тільки Україна буде боротися з Росією, а й інші країни світу, ну тоді, можливо, росіян щось і трапиться дуже жахливо, що може вплинути на їхню енергосистему. Але це тоді буде не так швидко. Мінімум роки 2-3 для цього потрібно буде. Пане Васильєв, залишайтеся, будь ласка, із нами. Ми ще повернемося до розмови з вами. Зараз долучимо ще одного учасника до нашої дискусії. Це Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. І тут таке питання. Як ви думаєте, пане Дмитре, чи розуміють росіяни, що їхні побутові проблеми, за які вони зараз виходять на вулиці Краснодара, Анапи, що їхні побутові ці проблеми нерозривно пов'язані із так званою СВО? І чи усвідомлюють вони, що чим довше це буде тривати, ці проблеми будуть тільки примножуватись? Чи готові люди, росіяни, вийти на вулиці з антивоєнними мітингами? Ну, насправді, росіяни, гадаю, що можуть і пов'язувати, да, це безпосередньо. Але, знаєте, для росіян це навпаки, як довести, що вони праві, що вони, бачите, так воно все і стається, як і мало статися, бо своєї провини вони не бачать, не вбачають, не будуть бачати. Там викривлена свідомість, і вони, якщо навіть проводиться ось це усвідомлення, що це внаслідок війни, да, яку вони ведуть, то це для них якраз привід сказати: ну, бачите, а от так, от так, от це ж агресивна Україна на нас збиралась напасти. От якби ми не перші, то було б ще гірше. Вони по нас били би, да, і не було б у нас електрики, і це і Захід би їм допомагав, і НАТО їм допомагало, і це. От, тобто це приблизно так, знаєте, як з чим можна порівняти? Ось коли у нас їх тримають у полоні, то їм можна телефонувати там. Ну, раз на місяць, чи я не знаю, там є там порядок, телефонувати своїм рідним. То, чого наші абсолютно позбавлені, ну і почнемо з того, що наші в умовах гулаківських або концтаборів тримаються. Да, тому це однозначно. І ось зараз, коли було обурення з цього приводу і була збір підписів з цього приводу, да, петиція, щоб заборонити росіянам це, тим більше, що це не порушує ніяких Женевських конвенцій, однозначно, бо там це не передбачено, то у відповідь, наприклад, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, він говорить про те, що ну це ж ми позбавляємось можливості там агітації щодо їх родичів. Це не є агітацією. Вони ось такими дрібницями, вони навпаки переконуються в тому, що в своєму виключному стані, що їм зобов'язані, що їх зобов'язані тримати в особливих умовах, що їм зобов'язані дати ось ці дзвінки. Вони це там викривили на свідомість. І тому ось тут зараз вони, да, вони можуть сприймати це як наслідок, але наслідок такий, який підтверджує знову ж таки їхню винятковість, да, то і їхню правоту. То поки що, да, вони будуть виходити, вони можуть обурюватися на такому побутовому рівні, але антивоєнні гасла будуть лунати тоді, коли
ці проблеми стануть системними і, ну, і знову ж таки будуть величезні поразки. Да? Тоді да, тоді так. І знову ж таки я от гадаю, що дійсно погоджуюсь з тим, що більш ефективним завжди є той, от, як пан Дмитро сказав, той протест, який є в центрі. Да? Тобто от протести в Москві, да. Бо я, до речі, дуже добре пам'ятаю 91-й рік, коли були ці тютюнові протести в Російській Федерації, да, там їх, ну тоді ще Радянський Союз там дихав наладом. Ось протести, які відбувалися в Москві, да, ну, на них просто вимушена реагувати центральна влада. Поки воно де ще й неводночасно палає по різних регіонах, це, ну, не настільки небезпечно для державного управління Росії. Дмитре, залишайтеся ще в нашому ефірі. Ми зараз повернемося до запитаємося вашого колегу Дмитра Васильєва. Пане Дмитре, які ви виділили би чинники, або щоб росіяни збагнули, що війна – це дорого і погано. Що мало би таке відбутися, або які обставини мали би зараз скластися? Оскільки їхні, до речі, соцопитування показують, що поступово зміщується фокус, ну, не набагато, там, протягом місяця на 1-2% до якихось перемов. Ну, ви розумієте, росіяни, у них же ж інша психологія. Ми не можемо оцінювати нашими уявленнями про те, що впливає на рішення суспільства. Ми не можемо їх перекладати на росіян, тому що росіяни, ну, по-перше, у них глобальна ідея, що ми за ціну не постоїмо. Второе, ми можемо терпіти дуже багато. Третє, ми готові померти за Росію, за інтереси Росії. Тобто росіяни в цьому сенсі, вони кардинально відрізняються від нас, від нашого уявлення про те, де межа їхнього терпіння. Це перше. Друге, треба розуміти, що росіяни, як та патерналістська країна, яка орієнтується на центр, на царя, на Кремль і на рішення всіх проблем, які вирішує центр, вони в тому числі орієнтуються на своїх старших людей, які сидять на пенсії. Тому що є дуже багато випадків, коли, ну, особливо там в різних регіональних містах, та в Москві, до речі, в Пітері також, де молоді люди, наприклад, не працюють, де там середнього віку люди працюють так собі від часу до часу або заробляють дуже невеликі зарплати, отримують дуже невеликі зарплати. А є пенсіонери, які отримують свої пенсії, і цими пенсіями діляться з усіма членами своєї родини, як з дітьми, так і з онуками. І, ну, дуже багато сімей покладається на пенсії своїх пенсіонерів, да, своїх старших родичів. І от коли у них економічні проблеми призведуть до того, що, ну, по-перше, збільшиться інфляція, по-друге, не буде достатньо грошей для того, щоб в повній мірі виплачувати пенсії, от тоді настане реальна проблема, коли сім'ї почнуть розуміти, що у них просто не вистачає грошей на, ну, просто на їжу, грубо кажучи. От тоді почнеться взагалі розуміння того, що у них є величезна проблема, і вони не будуть знати, що з цим робити. Тобто це буде внутрішня проблема людини, сім'ї і спільнот, які вони не будуть пов'язувати з війною, які вони не будуть пов'язувати з Путіним, але вони будуть страждати і від цього страждання будуть пити, будуть емоціонувати, будуть битися, будуть просто робити якісь абсолютно неадекватні вчинки, і це буде впливати взагалі на життя цієї Росії, да, яка почне, ну, просто вибухати зсередини. От, але коли це відбудеться, що має статися, щоб так відбулося, коли ця фінансово-економічна прослойка, ну, вичивиться у Росії, ну, це ще питання, тому що, зрештою, в тому році Росія змогла заробити непогані гроші на нафті і газі. Вона продовжує їх заробляти і в цьому році. Звісно, що вона витрачає величезні гроші на оборонну промисловість або на злочинну вбивчу промисловість, да, тому що вона вбиває, це армія вбивць. Але, ну, вона продовжує заробляти. І те, що вона має доступи до ринків не тільки там
азійських, а також західні, ну це очевидно, тому що ті ракети, які летіли навіть на Ахмадет, вони мали західні комплектуючі, і це жах. Тобто Росія все рівно знаходить можливість обходити санкції і продовжує заробляти. Ну, це справа, котру ви зазначаєте, рахувати, скільки чого в Росії лишилося невдячне, однак за підрахунками їхніх же економістів, у них лише до кінця року вже не буде їхнього цього глобального фонду національного благосостояння, і вони будуть вже витрачати безпосередньо доходи, які надходять до їхнього бюджету. Я вам дякую, пане Дмитре, за участь в нашому ефірі. Це був Дмитро Васильєв, політичний консультант. Пане Левусь, Росія, вона готова йти на колосальні людські жертви, на величезні економічні втрати, намагаючись знищити Україну та українців. І Медведєв недавно в одному з своїх останніх інтерв'ю сказав про те, що Україна, вона нібито, за його словами, не існуватиме уже в 2034 році. Тобто хочуть воювати з українцями ще 10 років. Так, російська державна машина, вона намагається готувати своїх людей до затяжної війни, намагається їм маякувати, що вони мусять затягнути паски? Ну, гадаю, що, по-перше, це реальне бажання Російської Федерації. Да? Тобто це не щось там таке. Да? Да, і дуже вірно, що ви от зазначаєте Медведєва. Чому? Тому що в світі, да, він так може іноді сприйматися як якийсь дурник, там ще там. А насправді це абсолютно офіційна особа. Крім того, що він раніше був президентом, він і зараз є заступником глави Ради безпеки Російської Федерації і главою військово-промислової комісії. Тобто це офіційна особа. І він крім цього, да, він же ж взагалі відверті речі говорить ще перед цим у себе там в телеграм-каналі, писав про те, що от після там третього кривавого Майдану Україна буде знищена, і ми зрештою вернем в лоно Росії, да, всі ці території, там якось так у нього. Тобто він абсолютно, це реальний погляд російської влади. Тобто вони однозначно прагнуть знищити Україну. Тому, тобто, він і говорить про те, що да, буде ось така війна, яку ми, от наша влада готова вести стільки часу, і, точніше, до плюс нескінченності, да, там, скоріш за все. Ось, але як мінімум, ось ви маєте готуватися до цього. Тобто, так, воно так і є. І воно, до речі, насправді воно знаходить підтримку у росіян. Я би все ж таки не був переконаним щодо того, що росіяни прям готові терпіти там всі ці, як в уставі совєтському воєнному було написано, там тягати і лишення, да, там ось і все такого плану, бо вони все ж таки, ми вже це неодноразово бачили, що характер росіян дещо переоцінений, м'яко кажучи. Вони, російське суспільство – це аморфна маса. І вона може завалитися достатньо так несподівано, да, як оцей сніг, який весною лежить, ось цей, да, кучугури така, яка насправді просіла, і потім хоп, і тому тим більше, що да, вони патерналісти, так, вони готові, так, до того, що виконувати настанови влади, у них є ідея, да, вони готові терпіти, але насправді, як вони готові терпіти, і наскільки вони стійкі, наскільки вони можуть самоорганізовуватися у проблеми, це вже інше питання. Вони не є настільки готовими, да, до цих випробувань. І, до речі, знову ж таки, протести в Краснодарі, в Анапі, вони це і показують. Це ж навіть не під бомбами сидіти. І навіть постійно. І навіть не такі там відключення, щоб, да, можна було, але і більше того, ну, певним чином можна сказати, що ну навряд чи там іноземний вплив. Да, чому? Тому що якщо, наприклад, у нас вони постійно намагаються розмухувати ось цей
там протести внутрішні проблеми, і це в принципі очевидно. І всю ту хвилоту і достатньо регулярно і виловлюється, і те, в принципі, це зрозуміло. Да, тому а то там бачите, з'ясувалося, що опа, і воно достатньо швидко може початися щось, якийсь процес. Ну знову ж таки, так все ж таки. Це має бути більш системно, і от накопичення системності проблем не одна, і знову ж таки, щоб воно хоча б частково охопило і центр, ось тоді, да, тоді це змінює. Ну і знову ж таки, були вже дзвіночки у вигляді тих самих бунта Вагнера, той заколот, він, ми ж бачили, що отримував підтримку у мешканців Ростова, які там з захопленням підходили, тож запит, так би мовити, на це є. А як, чи бачили ви реакцію всередині Росії на ці події, котрі там відбуваються? От про що річ? Коли, наприклад, росіяни почали бомбити Харків, вся Україна надсилала до Харкова генератори. Я пам'ятаю навіть Херсон, який теж переживає не менше ці всі блекаути і так далі, надсилав генератори до Харкова. Чи бачите ви, щоб Росія надсилала на свої південно-західні території генератори? Чи у них локальна історія, ви собі смажтеся, то смажтеся? Ну, для Росії дійсно більш притаманна ось така локальна історія. Більше того, тут цей рівень самоорганізації, він, ну, однозначно не такий, як у нас. Чому? Тому що і на цьому було вже багато підтверджень, і росіяни, да, просто, ну, вони часто, да, просто не можуть зрозуміти, да, як це люди можуть, да, самоорганізовуватися настільки, як воно це у нас відбувалося. Чому вони, наприклад, не вірять в Майдан, да, там, в силі Майдану, тобто у них завжди є там якісь там, або там рептилоїди, або Госдеп, або ще щось, да, такого плану. Так, тому реакція, до речі, є обурення ось таких, ну, правдорубів, зетників, да, там всяких військових, які вважають, що це от влада неправильно все робить, і тут і ось вони це зробили. І знову ж таки, апеляція до доброго царя. Да. Мабуть, ви там не знаєте, ви це не можете зробити. Ну так, в цій історії ще згадується, знаєте, як перефразований анекдот про те, що в британця є дружина і коханка, британець любить дружину, у француза так само, француз любить коханку, а в росіянина є дружина і коханка, то росіянин любить Путіна. Я вам дякую за участь в нашому ефірі. Це був Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. І просто зараз ми долучимо до нашого ефіру ще одного гостя і поговоримо, також продовжимо розмову про протести у Російській Федерації. З нами на прямому зв'язку Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України в 2004-2015 році. Вітаємо вас. Вітаю, дякую за запрошення. Отже, на тлі триваючої війни, на тлі санкцій, на тлі там прихованої гібридної мобілізації в Росії можуть початися протести. Ми можемо це допустити. Але чи є передумови в Російській Федерації не стільки до революції, в яку я, якщо чесно, не вірю, а більше до неконтрольованого якогось бунту? Адже Російська Федерація – це, ну, як на мене, це бочка з порохом через свою мультирелігійність, через свою кількість зброї, через певну деградацію правоохоронної системи. Тобто, чи можливо передбачити такі події і чи можливий оцей от неконтрольований бунт, про який я говорю, у Російській Федерації? Ох, мріє. Ну, звичайно, нам би хотілося, ну, мріяти, щоб це відбулося, щоб неконтрольовані бунти по всій території Рейфі з сходу на захід або навпаки, і щоб все палало. Ну, давай так, людини, групи людей, які б могли підхопити цей бунт і направити в правильне русло, в Російській Федерації немає. Хтось вбитий, хтось сидить, хтось помер своєю смертю, хтось виїхав за кордон. Тобто людей, які можуть взяти організацію в свої руки, немає. Тим паче, що каральна машина в РФ працює, ну, що-що, а це працює майже ідеально. Будь-які паростки інакомислі, вони пересікаються за ретвіти, за репости, дають реальні тюремні ув'язнення, терміни ув'язнення. Тобто це все працює. Як на мене, може відбутися щось таке, але
воно не прогнозовано. От, до речі, на ваших кадрах оці ось лозунги «дайте світ» – це той ключовий, ну, такий показник, що росіян не злякали ані поліцейські, ані можливі тюремні терміни за те, що вони перекрили дорогу, що вони там сперечаються з поліцією, їх вигнали на вулицю. Не телевізор, ну, вірніше, відсутність телевізора, окей, не холодильник, не загиблі родичі близькі, не санкції, а саме відсутність світла і важко сидіти. Тобто ось неможливість далі миритися з тим, що є, і це коли стосується фізичних потреб, це дійсно може вигнати росіян на вулицю. Класичний приклад, але це не про Росію, завжди його наводжу, це 89-й рік, Румунія, Ніколаю Чаушеску, здавалося, господі, він стільки вже при владі, конкурентів немає, опозиціонерів немає, всі прибиті, всі там десь за плінтусом, але невеличка подія в місті Тіміашара, виселяють священника з квартири, потім слово за слово, такий сніжний ком, і от буквально, здається, за два тижні режим Чаушеску закінчився поблизу брудної військової казарми. Чи коректно зробити порівняльний аналіз? Що більше впливає на оцей неспокій суспільний в Росії? Історія зі світлом чи історія з НПЗ і нафтопереробкою, атаками безпілотників на ці всі заводи? Чи можливо це порівняти? Дивіться, по НПЗ є повідомлення, але я хотів би, щоб все-таки фахівці вашої матерії по нафтовому ринку, фахівці нафтового ринку проаналізували і дали свій розклад, своє бачення. Бо є вже аналітика від з іноземних ЗМІ, вони кажуть, що в РФ вже спостерігається проблема з переробкою нафтопродуктів, виготовленням 95-го бензину, дизеля. Кажуть навіть, що начебто зростає там на 20-25% вартість 95-го бензину. Що найближчим часом стануть деякі НПЗ на ремонт, на плановий, і будуть запроваджені додаткові обмеження на експорт бензину за територію Російської Федерації, ну і різних видів палива. Звісно, ми, українці, хотіли побачити, що мало палива на АЗС, там починають черги, відповідно, ну, черги на АЗС, ціни на стелах, вони вгору лізуть, оп, їх вже неможливо побачити, десь там за облаками вже, за хмаринками. А з Кремля починають телефонувати, терміново припиніть зростання цін на паливо, зрозуміло, звичайна реакція, паливо зникає з ринку, починає здорожчатися продукти всі в магазинах, в супермаркетах, через те, що складова перевезення паливом, ну, це логістика. Люди виходять на бути, що зарплати не вистачає. Оце дійсно ми хотіли побачити, але поки що це не видно. Але я думаю, що до цього треба рухатися і далі. Тому правильні удари, треба їх підтримувати. Ну і зрештою, навіть в історії зі світлом, для того, щоб коли немає світла, працювали генератори, потрібен бензин, котрий дорожчає. Що це може бути, ну, і комплексні впливи. Які росіяни через санкції придбати не можуть, це раз. А друге, навіть там, де вони можуть, там вже були минулого року українці, і вони все вигрібли. Давайте зараз від трошечки цього побутового, довкола якого ми вже певний час пообговорювали навіть перед тим, як ви долучились, пане Іване, а до вас трошечки специфічніші питання будуть. Я от про що. У росіян, як вважає Кирило Буданов, є оцей страх втратити Путіна, тому що вони його сприймають як гарант їхньої життєвої стабільності. Навіть коли ми бачимо, що в них зникає світло, вода, вони починають кричати «Путін, помоги!». Вони там недооцінюють свого мера, вони не звертаються до уряду, от їм треба, щоб їм от прийшов їхній цар і Бог і включив світло. При таких розкладах, коли на них тисне, на росіян тисне оця вся побутова ситуація, коли на них тисне так звана СВО, коли гинуть люди, чи вважаєте ви, що хтось із суспільства, якась, можливо, радикальна його частина, може спробувати усунути Путіна? Адже Буданов теж говорив про те, що все ж таки намагалися це зробити, і Путін уже пережив кілька замахів на своє життя. Чи це знову якісь мрії про те, що у російському суспільстві його можна радикалізувати настільки, щоб хтось міг посягати на оцього царя?
Ну, давайте так, з приводу посягань на Путіна інформації верифікованої немає. Навіть від західних джерел, навіть пліток немає, що це могло бути. На етапі замислення, ну, можливо, але, ну, ще раз, це не серйозно. Тому, можливо, пан Богданов дасть більше детальної інформації, можливо, в нього є те, що немає у Він когось іншого. Він уточнив тільки те, що ці замахи були, тобто це було дуже в загальному сказано про те, що ці замахи були, що він їх пережив, вони були невдалі і все. Ну, я читав, до речі, одну із цих історій, як ви називаєте пліток, що це був за замах, нібито один із охоронців Путіна мав закласти вибухівку в авто, яка мала бути підірвана, коли в цей час був розташований Путін. Я не пам'ятаю, де це я прочитав. Якесь із західних ЗМІ, але а-ля Mirror або Bild, ну, тобто в таблоїді я це прочитав, що це виглядало саме так, що якийсь із охоронців Володимира Путіна мав підігнати авто, в якому була закладена вибухівка, і підірвати це авто в той час, коли поруч із ним проходив він. Ось так це виглядало. Відверто скажу, не бачив це повідомлення, десь, можливо, пропустив. Звісно, ми хотіли бачити замахи на Путіна, але він, подивіться ще раз, він зі своїм оточенням на тривалій відстані знаходиться, на фізичній відстані. Він не підпускає до себе, ну він, його охорона, найближчих людей, головою його адміністрації, Патрушева, Шойгу, там різних міністрів, він з ними на відстані. Під час нарад з ними чергують його тілоохоронці в приміщенні, в цьому кабінеті тілоохоронців, це співробітники Служби безпеки президента, це таке ядро Федеральної служби охорони. Подивіться на, наприклад, березень, квітень цього року, коли були колеги ФСБ, в Міністерстві внутрішніх справ, він стоїть там на трибуні, разом з ним міністр, Путін, міністр або Путін, директор ФСБ, і перші два ряди актової зали, вони порожні. Просто уявіть собі, наскільки він боїться, тому говорити зараз про замахи, ну, майже нереально. Звісно, ми хочемо, щоб ця історія відбулася, але, ну, можливо, не в нашій каденції. Так, але найліпший варіант, звичайно, щоб орден спрацював Міжнародного кримінального суду, і це все відбулося там, на камерах, аби інші диктатори теж робили висновки і бачили, як поводяться із сучасними, і як проти них задіюється міжнародне законодавство. І я пропоную ще глянути от на ці протести, котрі відбувають, кількома словами, про чинники і про події. Ви згадували історію зі священником, а як ви думаєте, що може бути румунським, релевантно для Росії? На що може тригернути це суспільство? Ну, швидше за все, щось побутове. Побутове, від чого росіяни відмовитися не можуть. Вони можуть відмовитись від Макдональдса, від Старбакса, вкусна і точка, там якісь там різні історії. А от коли, бачите, немає води, немає електрики і все. От в них зриває клепку. Якщо не помиляюся, це тільки йшла третя доба. В деяких регіонах там було взагалі 15 годин без світла і все, вони вже починають виходити на вулицю. Саме цю картинку росіяни хотіли побачити після перших ударів по українській енергосистемі. Саме на це розраховували росіяни. Цього вони не побачили, але подивіться, слабкий момент у росіян саме в цьому, саме в базових речах. Немає світла, немає води, холодильники всі розмерзлися, продукти пропали. І подивіться з іншої сторони ще, якими очима російської пропаганди, от уявіть собі, як там Соловйов, Скабєєв, вони дивляться, що якась певна категорія населення, вона тривалий час знаходиться без впливу з боку російської пропаганди, і в них за цей час можуть з'явитися якісь інші думки, які не передбачені чинним законодавством. І окрім цього, насправді, жодних антивоєнних виступів, окрім тих мітингів матерів та дружин учасників так званої СВО, ми не бачимо у Росії. І через брак, через нестачу, потрібне поповнення людського ресурсу, Кремлю доводиться підвищувати плату, щоб добровольці укладали контракт з Міноборони. І наразі цінник досяг у великих містах 1 600 000 рублів, я бачила інформацію. Як довго Росія зможе приваблювати добровольців такими сумами, і чи є зараз гроші єдиною мотивацією для росіян із глибинки чи із міст, щоб йти воювати, йти в дужках гинути в Україну, ідейні ті ненависники, які там першою хвилею йшли під впливом російської пропаганди бороти в Україні нацизм в великих лапках, вони вже закінчились?
Так, ці люди закінчилися. Росіяни застосовують класичну одеську мудрість в цій конструкції. Якщо проблему можна вирішити грошима, то те не проблема, то розходи. Ну, так, так вони і міркують. Якщо за гроші люди готові йти вмирати, треба пропонувати гроші. Не йдуть за таку суму, пропонуйте більше. За останні два, ну, за всі роки повномасштабної війни, Кремль, російська влада взагалі, вони 70 разів збільшували суму одноразової виплати за тим, хто підписує контракт з Міноборони Російської Федерації. Щомісячна сума не змінюється, але і зараз є такий розрив. Перша, найнижча сума, яка взагалі пропонується за підписання контракту, в залежності від регіону, якщо перекласти на нормальні гроші, на долари, це 7,5 тисяч американських доларів разова виплата за службу. Ок, запам'ятали. Найбільша сума, яка була анонсована, не факт, що виплачена, але була заявлена, це 18,5 тисяч американських доларів. Ще раз, це поправка на курс, бо ми не знаємо, який реальний курс в Росії. Це Google курс, скажімо так, але для розуміння 7-18 тисяч доларів. І для, я думаю, переважної кількості населення Російської Федерації ці гроші є вирішальними. І, до речі, російські військові, які знаходяться вже на фронті, вони в своїх там дописах неодноразово визнають, що єдиним якором, який змушує їх сидіти на цій війні, це гроші, які їм платять. Про чинники, які ми ще згадували щодо спричинення революційного стану в Росії або невдоволення, про те, що ви зазначаєте, що побутовий дискомфорт, тут згадалося, в них ще і насувається неврожай. Крім того, взимку бачили історію із житлово-комунальними послугами, там, де в них зупинялися опалення, що ця зима, можливо, буде ще морознішою. Ну, тобто, коли українським або там засобам впливу, або українським спеціальним службам варто діяти на ситуацію в Росії, то задзеркалювати те, що вони застосовують у нас, і таким чином здобути ефект у них. Так, звісно, дивіться, я б не радив, так неправильно казати. Давай так, ми з вами просто проговорюємо. Україні дійсно було б слушно, можливо, використовувати більше дзеркальних методів в роботі проти росіян. От дивіться, як росіяни зловили, перепрошую за сленг, фішку, і вони активно вкидають в український інформаційний простір різноманітні повідомлення, що там ті особи, той має російський паспорт, той їздив кудись ще, той має якийсь російський бізнес. Зараз сучасними технологіями виготовити російський паспорт, ваш, мій, там, ну, чи взагалі легко, ну, 5 секунд роботи. І це сприймається в українському суспільстві. Нічого собі! Так, є у нас такі люди, які мають російські паспорти, але ж по великому рахунку велика кількість не можна перевірити, не можна підтвердити. І мені здається, що було б дуже непогано, якщо б українська сторона теж вкидала інформацію про наявність не українського паспорту, наприклад, американського. Якийсь, не знаю, там, сенатор, який там має бізнес в Сполучених Штатах, сенатор має на увазі російський, можна йому зліпити паспорт американський і підкинути там, ну, десь в інформаційне простір Російської Федерації, не знаю, якийсь посадовець Державної прикордонної служби РФ, там паспорт, не знаю, португальський якийсь. І це дійсно буде викликати великі суперечки, велику там ці ось пошуки відео і так далі. Це, в принципі, одна з тактик, яку можна активно використовувати. Цікаво, до речі, я останнім часом не чула таких цікавих ідей щодо тактики з приводу того, що можна пошукати у російських чиновників паспорти інших держав, і це виявиться неприємним. З американським паспортом цікаво, бо там же, пам'ятаєш, вихідними вони влаштовували співи перед посольством Сполучених Штатів. Ну і взагалі слово Сполучені Штати в Росії дуже... Це тригер. Як такий подразник своєрідний, тому відшукати в когось паспорт звучить непогано. Дуже вам дякуємо, пане Іване. Це була цікава розмова. Спасибі. Це був Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України у 2004-2015 роках. Ми поговоримо далі на тему, яка в моїй інформаційній бульбашці, якщо чесно, у Фейсбук-бульбашці дуже активно обговорювалася у соціальних мережах. Йдеться про скасування переведення годинників на літній час, тобто ми залишимось на зимовому часі, ще один раз залишимося на зимовому. Ти, до речі, сова чи жайворонок? Я люблю переведення годинників. Для мене переведення годинників – це зміна пори року і взагалі зміна
світобачення. А я просто люблю поспати. Тому зараз ми поговоримо з лікарем. Тому будемо з'ясовувати взагалі це. Є кілька аспектів, у яких можна це питання розглядати. Зараз ми конкретно сконцентруємо нашу увагу на здоров'ї і на тому, як зміна часового поясу чи часу, за яким ми живемо, впливає на наше здоров'я і на самопочуття українців. Не рухати стрілки годинників. Верховна Рада ухвалила в другому читанні законопроєкт, який скасовує в Україні перехід на літній та зимовий час. Останнє переведення часу станеться в жовтні 2024-го на одну годину назад. І надалі Україна залишатиметься саме в цьому часовому поясі, плюс 2 години до грінвічського часу. Саме в цій часовій зоні перебуває 85% території нашої країни. Нагадаємо, законопроєкт про обчислення часу в Україні був прийнятий в першому читанні 3 роки тому. Але для ухвалення в цілому голосів не знайшлося і документ відправили на доопрацювання. Зрештою, закон прийняли, але дискусії щодо його доцільності досі тривають. Зокрема, є пропозиція залишити на весь рік не зимовий, а літній час. До нас доєднується Отто Стойка, це кандидат медичних наук, а також лікар Київського міського центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України. Вітаємо вас у нашому ефірі. Добрий день. Пропоную почати з основоположного. Переведення годинників або непереведення годинників – це добре чи погано? Непереведення годинників для здоров'я краще. Тому що кожне переведення, кожні півроку – це додатковий стрес. І особливо для людей з хронічними захворюваннями, людей чутливих до зміни ритму життя. І тому ці дослідження вже давно показали, що підвищується кількість дорожньо-транспортних пригод в ці перші дні переведення годинників і погіршується самопочуття людей з серцево-судинними захворюваннями, особливо з гіпертонічною хворобою, у людей гіпертонічні кризи, інсульти, інфаркти в ці дні частішають. Коли говорять з медичної точки зору, краще не переведення. Все ж таки, тоді ви кажете, що це не міф, і цей зміна часу є дійсно великим стресом для організму, навіть якщо це на годину? Так. І особливо, тому що це змінює ритм життя, і що це стосується дуже багатої кількості людей. Да? Тобто, зрозуміло, що, наприклад, якщо ми кажемо про якісь стресові ситуації поодинокі, да, то їх важче виявити. Коли це стосується там десятки мільйонів, а це і сотні мільйонів людей, то легше тоді визначити, що дійсно збільшилася там кількість випадків. Тобто більш, скажімо, чутливість зростає досліджень. Але це виявили дійсно, що це так є, тому що певна має бути адаптація для зміну режиму дня, і тому для людей це додаткове, такі, скажімо, незручності для людей з нормальним здоров'ям і психікою, але для людей з більш там чутливим таким організмом і психічним, і фізичним, це додатковий стрес і там міняється тоді і їх самопочуття погіршується. Я тут поточню ще про стрес. Самопочуття змінюється саме тоді, коли переводиться годинник на стало. От, наприклад, зараз в Києві, і в різних українських регіонах відбуваються вимкнення світла, і люди ставлять собі будильники, щоб пораніше прокинутися, поки є світло. Це так само впливає, або як серед і ночі, щоб запустити пралку. Я скажу, я сам о 3-й ночі прокидався, ставив будильника, щоб на світло встигнути. От ви як пояснюєте, от системне переведення впливає стресово, чи отакі разові акції теж? Що гірше? Ці разові акції теж стрес, тобто все впливає на нас, просто знаєте, як сказати, тут це таке, що ми можемо вплинути, а коли ми говоримо про електрику і компроміси між тим, що треба щось зробити вдома чи там поспати додатковий час, да, це вже якби вирішується індивідуально. Тому безумовно, що це стрес і це погіршує наше здоров'я. Будь-які такі, скажімо, неочікувані зміни або раптові, це додатковий стрес. І це у людей, наприклад, серцево-судинне захворювання призведе до гіпертонічного кризу.
можливо, навіть до інсульту. От. Але, ну, скажімо так, для людей здорових це просто буде, ну, погіршення, можливо, настрою, скажімо так. Коли говорять про вплив зміни там на зимовий чи на літній час переведення годинника, лікарі пригадують про біоритми або циркадні ритми організму. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що таке ці циркадні ритми і чи в кожної людини вони є індивідуальні, чи це є якесь загальноприйняте поняття? Вибачте, не почув останню фразу вашу. Я цікавлюся про біоритми або циркадні ритми організму, про які говорять лікарі. Мовляв, коли змінюється час, коли збивається часовий пояс або переводиться годинник, ці циркадні ритми вони також збиваються і страждають. Поясніть, будь ласка, чи в кожної людини вони є індивідуальними? Чи це якийсь загальноприйнятий є варіант? Тобто там сніданок – це оптимально там близько 9-ї години. Там, лягати спати оптимально близько 10-ї. Чи кожна людина от, індивідуально? Ні, є в нас загальне, в принципі, якби сприйняття циркадного ритму, добового та ритму, наприклад. В чому він виражається? В тому, що ми реагуємо, наш головний мозок реагує на те, що темний час чи світлий. Хоча ми його, скажімо так, збиваємо з пантелику тим, що є в нас штучне освітлення, да? Але тим не менш, все ж таки організм на це реагує. І тому от в нас відчуття втоми більше буває, коли темніше, темний час доби, сонливість частіше виникає. Тому це притаманно всім людям, просто деякі люди ну, більш цьому підлягають, якби їх вплив цих ритмів для деяких менше. Або, наприклад, людина там чутлива до того, що вона включає світло штучне, да, і там п'є каву ввечері, і може це на неї вплинути, підняти її бадьорість. Але насправді, ну, для біологічного стану здоров'я краще, щоб людина прилаштовувалось більше до такого от природнього біологічного ритму, і цей соціальний наш ритм узгоджувало з біологічним. Тобто в темний час краще спати, скажімо так. Безумовно, це впливає по-різному, відображається в зимовий і в літній період, да? Влітку найменша кількість темного часу, але все ж таки це темний час у нас є навіть влітку там з 10-ї, з 11-ї до 5-ї, 4-ї, в цей проміжок бажано все ж таки спати. Тому, наприклад, нічні зміни вважаються фактором ризику для здоров'я суттєвим, особливо для, наприклад, там, онкологічних захворювань, для порушень мозкового кровообігу і хвороби Альцгеймера. Якщо людина постійно ну, от, не дотримується такого циркадного ритму добового. Тому це дуже важливо. І ми всі, ну, якби в більш-меншій мірі, але маємо це якби використовувати саме природній добовий цикл для нашого здоров'я. Тоді я поточню про цей природній добовий цикл, тому що якщо я правильно зрозуміла і збережеться оцей сталий зимовий час, в певний момент в літній період у східних областях України, які перебувають там у крайньому часовому поясі насправді, тому що Україна на трьох знаходиться, у найсхідніших областях в такому разі світатиме в літній період о 3-й ночі, сходитиме сонце. Це не матиме негативного впливу на здоров'я наших співвітчизників, які живуть на сході? Ну, знову ж таки, в залежності від способу життя, зумовно це, да? Тобто, наскільки людина, я сам пам'ятаю, коли був на сході в літній період, спека була до 40 градусів дуже часто і вставали дуже рано, щоб полити огород. Да? Тобто, якби це з одного боку, там всі роботи роблять в селі раніше, да? Коли дійсно з настанням сонця. З іншого боку, да, вечірній час є можливість там раніше лягти спати, да? Тобто прилаштуватися в такому плані. З іншого боку, ми більш незалежні від цього в містах, да? Тому досить все це індивідуально, і ми ну, працюємо не так
прив'язано до цих от біологічних ритмів. Тому ну, тут таке якби, питання до способу життя, до режиму праці, відпочинку. Ну, тут дуже індивідуально, але ну, безумовно, що краще, коли ми можемо ну, так, ідеально побудувати да, от з 10-ї з 11-ї спати до 6-ї ранку і в цей період темний час доби. Пане Отто, поточню таку річ. Україна стрілки ще крутитиме, ще переводитиме час. Тобто Україна може обрати, на якому часі бути завжди. Верховна Рада постановила на зимовому часі. Могли би її лишитися і на літньому, як зараз, або ще перекрутити на літній. Ви як лікар, якому часові віддаєте перевагу? От ви як кажете, що переведення годинників – це стрес разовий. А якби ми залишалися на літньому часі, чим це гірше або ліпше? Ви знаєте, важко так чітко визначити, наскільки, ну, знову ж таки, дивіться, наприклад, більше ранішнього сонця, так, світло денного відбувається раніше. І з одного боку це добре, тому що ми зранку, коли прокидаємось, ми повинні, наші очі повинні дивитися бажано не штучні екрани, а без скла небо, яке саме проникає до нас в денне сонце і світло, і дає нам заряд бадьорості. Ну, якщо так спрощено сказати, да, тобто там підвищується виброс гормонів, кортизола в першу чергу і такий гормон бадьорості. В вечірній час добре, коли от ми там можемо спостерігати захід сонця, вечірній спектр світла, він заспокоює і дає таке відчуття втоми. Знову ж таки, ми цього часто позбавлені, але якщо повертатися, це добре. Тобто зранку світло – це добре, ввечері темніше – це теж добре. Тому якби зимовий час начебто цьому сприяє, ну знову ж таки, коли хто встає, да? Тобто люди, хтось рано йде на роботу, прив'язаний до цього, да? Хтось пізніше йде, прив'язується до цього, що йому нема потреби рано вставати. Тому тут ну, якби нема вже такої, ну, мені здається, однозначності, тому що дуже ми різні ведемо спосіб життя. А давайте я сформулюю, пане Отто, давайте я сформулюю питання так. Ви на місці депутатів Верховної Ради, от коли треба було один раз і назавжди крутити стрілки, куди би крутили, на який час залишали, зимовий чи літній? Ви знаєте, я думаю, що все ж таки літній, да. Я б літній залишив. Літній таки. І для здоров'я це було б більше, ми б контактували зі світлом більше. Для, скажімо так, міських жителів, да, було б, можливо, більше світла ввечері, це добре, і зранку ну, нема потреби дуже рано мати таке світло. Можливо, це було б зручніше, так. Пане Отто, наостанок також я хочу поговорити з вами про те, що здоровий сон українців, він дуже постраждав від повномасштабного вторгнення. І, по-перше, бувають і нічні обстріли. Потім з вечора ми можемо побачити там у чатах, що вже злітають ту. Відповідно, там за кілька годин вже може бути обстріл, потрібно буде йти в укриття. Постійна тривога, стрес, спокійного сну немає. Вранці треба їхати на роботу на цьому стресі. Як нормалізувати сон в таких умовах? Які є поради, які можуть там елементарно допомогти нашим глядачам краще висипатися? Звісно, я не говорю про те, що потрібно відімкнути тривогу і не йти в укриття. Ні в якому разі. Але, наприклад, якщо була безсонна ніч, як відновитися? Ну, в першу чергу, зімітувати ніч, якщо це не ніч, а там день або світлий період, да, тобто зашторити щільними шторами вікна, закрити їх, щоб на там пов'язку на очі, можливо, щоб було темно, тихо бажано, щоб було, і достатня, ну, така температура від 18 до 22 градусів, то не жарко, не спекотно, щоб
кімнаті було. Це такий варіант от важливий. Ну і можуть допомогти ще вправи на розслаблення, на дихання, тобто додатково себе тренувати. Наприклад, там всі вже знають це, дихання по квадрату, наприклад. Да? Оце дихання, воно допомагає людині розслабитися і швидше заснути деяким. Ну, знову ж таки, це треба пробувати, треба тренувати себе і тренувати на засинання. Чим людина краще себе натренує, тим легше їй буде швидше заснути, а це здоровіший стан, коли людина швидко засинає. І це, до речі, показник психічного здоров'я. Чим швидше людина може заснути, тим, значить, ну, краще вона психічно себе почуває. І спати не прокидаючись, ну, ми не кажемо зараз про об'єктивний, а про суб'єктивний стан здоров'я. Тому от це, ну і стимулятори, дивитися на те, щоб за 3-4 години до сну, а можливо навіть і раніше, вважається після 3-ї години дня, ну якщо ми о 10-11 намагаємось лягти спати, не пити міцної кави, чаю. Знову ж таки, деякі люди скажуть, що на них це не впливає, просто на деяких людей може менше це впливати, тому можна там їм пізніше це робити, але все рівно і алкоголь теж, він якість сну погіршує, як не дивно, деякі скажуть, що алкоголь ж він дає розслаблення, а він порушує фазу глибокого сну. Тому теж якість сну від цього погіршується. Трав'яні чаї, м'яту, ромашку, інші можна пити ввечері і просто зробити невеличку прогулянку, щоб був доступ свіжого повітря, можливо контрастний душ, якісь такі водні процедури. Особливо зараз, я думаю, що це буде приємно, коли зараз нарешті спала спека і можна увечері прогулятися годинку-дві перед сном, випити м'ятного чаю і перепочити. Ми будемо вам дякувати, сподіваємося, що ваші поради будуть корисними для наших глядачів. Дякуємо, що долучилися. Це був Отто Стойка, кандидат медичних наук та лікар Київського міського центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України. Одна із порад пана Отто – видихнути і розслабитися. Видихнути і розслабитися не дозволить наша наступна тема, бо будемо з'ясовувати, що там відбувається у Сполучених Штатах. Вони ньюзмейкери останніх днів. Напруга просто зростає. Видихнути і розслабитися, коли і до все осені відбувається в такій буде, напрузі. Так, ставати все більше і більше. І зараз ми з'ясуємо, що ж там відбулося після того, як лідер Сполучених Штатів Америки та Демократичної партії Джозеф Байден знявся із президентських перегонів. Про це він оголосив листом до американців у мережі X або колишньому Твіттері. Глава Білого Дому подякував за довіру американському народу, віце-президентці Камалі Гарріс, а також усім, хто працював на його переобрання. Для мене було честю мого життя служити вам президентом, і хоча я мав намір переобратися, вважаю, що у кращих інтересах для моєї партії та країни буде, аби я облишив і зосередився виключно на виконанні своїх обов'язків президента до кінця каденції. Президентські вибори в США відбудуться 5 листопада. Про те, що замість чинного президента потрібен інший кандидат, члени Демократичної партії почали говорити після дебатів Джо Байдена і республіканця Дональда Трампа. На думку однопартійців, Байден провів їх невпевнено. І після його відмови від перегонів балотуватися замість шефа погодилася віце-президентка Камала Гарріс. Трамп уже заявив, що перемогти Гарріс йому буде легше, ніж Байдена. Український лідер Володимир Зеленський назвав відмову Джо Байдена від виборів сильним рішенням і подякував йому за непохитну підтримку України. Цитую, ми поважаємо його сьогоднішнє важке, але сильне рішення. Ми завжди будемо вдячні за лідерство президента Байдена. Він підтримав нашу країну у найдраматичніший момент в історії, допоміг нам запобігти путінській окупації нашої країни і продовжує підтримувати нас протягом усієї цієї жахливої війни. Кінець цитати. Я думаю, просто зараз ми зможемо обговорити це із кількома нашими гостями. Першим до нас долучається Максим Несвітайло, експерт-міжнародник. Вітаємо вас в нашому ефірі, пане Максиме. Вітаю. Як ви відреагували, коли побачили надвечір новину про те, що чинний президент Байден заявив про те, що він сходить з дистанції, що він вибуває з президентських перегонів і підтримав кандидатуру Камали Гарріс? Ну, це було очікувано достатньо. Питання було тільки в часі.
Якщо вірити американським букмекерам, все трапилось рівно тоді, коли мало трапитись, тому що ставили 85% на те, що саме під час цього вікенду Байден зніме свою кандидатуру з перегонів. Плюс ще та сама ізоляція під час ковіду виглядала як дуже такою вчасною історією для того, щоб це зробити, враховуючи всі обставини, які складались навколо. До останнього, звісно, були ще якісь сумніви, тому що очевидно, що Байдену було важко розпрощатися з ідеєю залишатись президентом. Він дійсно був успішним, він дійсно врятував Штати в складний період, ковідний, постковідний період війни в Україні. Він зреагував настільки ефективно, наскільки міг, і мало хто з керівників міг би це зробити настільки якісно. Але, на жаль, час невблаганний, і потрібно було ухвалити таке дійсно сильне і важке рішення. Він це зробив, і це ще один показник того, наскільки сильна він особистість і потужний політик. Максиме, уточніть, будь ласка, цю річ. Ви заявляєте, це було очікувано. Чому очікувано? Які обставини передували тому, що Джозеф Байден знявся із виборів? Чому важливо це проговорити? Оскільки до самих виборів, ось вони зовсім скоро. А зняття відбулося зараз. Дійсно, був цілий ряд обставин. Про це почали говорити, про таку можливість обережно почали говорити ще наприкінці навіть 23-го року. Вже тоді виринали навіть прізвище Ньюсома і говорили, дехто говорив про Мішель Обаму. Різні кандидати витали, що раптом така ситуація складеться. Але серйозно я почав сприймати цю історію тоді, коли стала відомою дата перших дебатів між Байденом і Трампом, тому що те, що це відбулося саме в червні, а не у вересні, як це буває зазвичай, коли відбуваються перші дати, вже дебати офіційних кандидатів, бо ні Трамп, ні Байден, вони офіційними кандидатами від своїх партій на момент дебатів не були. І все виглядало так, що це от як певна перестраховка на випадок перевірити, наскільки Джо дійсно готовий до цього виклику. І після цих дебатів почали вже вперше досить гучно і впевнено говорити про те, що демократам потрібно кандидата міняти, що Джо потрібно відмовитись від балотування. Потім ряд інших обставин, це і невпевнений, м'яко кажучи, виступ під час саміту НАТО з плутаниною, там, коли він Зеленського назвав Путіним, потім Камалу Харріс плутав з Дональдом Трампом. Тут ще й замах на Трампа, який ще більше ускладнив виклик для демократів. Їм потрібно було вже повністю перебудовувати стратегію передвиборчої кампанії. І оце одне з останніх інтерв'ю, де він забув, хто очолює Пентагон, і Ллойда Остіна назвав просто цей чорний чоловік і так далі. Це все, м'яко кажучи, не грало на користь Байдену. Ми розуміємо, що ресурс людський, він, на жаль, скінченний. Навіть у потужних політиків, великих людей, їм не підвладна ця історія. Тому все виглядало достатньо закономірним. Особливо там два ключові фактора. Перший – це дебати, коли всерйоз почали говорити про це. І другий фактор – це замах на Трампа, коли вже після того це рішення виглядало фактично звершеним, і потрібно було тільки десь там врегулювати якісь деталі. Пане Максиме, Камала Харріс практично одразу погодилася і сказала про те, що буде боротися за цю номінацію. Чи вважаєте ви, що чинна віце-президентка Сполучених Штатів може перемогти Дональда Трампа, очолити країну? Які у неї є сильні сторони? Адже ми побачили декілька таких знакових позитивних моментів, зокрема щодо збору коштів. Дуже швидко посипались донати від демократів, і вони змогли зараз акумулювати велику суму на підтримку Харріс. Чи вважаєте ви її особисто хорошим кандидатом, і чи висунуть її делегати, зрештою, від демократів, коли там у серпні, у вересні, у серпні?
Ну, поки що вона виглядає, мабуть, найбільш вірогідним кандидатом саме через підтримку Байдена і через те, що ну там значна частина коштів, яка виділяється на кампанію, вона йде в партійний фонд. Тобто там не сам безпосередньо кандидат розпоряджається цією історією, але є ще фонд кандидатів, там зараз близько 90 мільйонів доларів. І от Камала Харріс, оскільки вона також разом балотувалась з Байденом, проходила ці праймеріс, вона також співвласниця цього фонду, вона може його використовувати. Тобто в питанні грошей це також певна перевага на її сторону. Але питання ще зовсім не вирішено. Тому що ряд лідерів демократів сумніваються з цього приводу, м'яко кажучи. Камала Харріс, ну, одна з таких найбільш бридих і непомітних віце-президентів Сполучених Штатів Америки за останні десятиліття. У неї не було якоїсь яскравої своєї ініціативи чи програми, якою вона б запам'яталась. Вона відповідала за врегулювання міграційної проблеми. І, скажімо так, особливих успіхів в цьому вона не досягла. Тому зарано говорити про те, що вона 100% кандидат від демократів. Буде ще обговорення, різні формати також обговорюються всередині демократичної партії. Це можуть бути якісь супершвидкі міні-праймеріс, це можуть бути дебати, щось таке, щоб легітимізувати в тому числі кандидата, тому що так просто сказати, що Байден, який пройшов усі праймеріс, якого підтримали демократи, він іде, і тепер ось ваш новий кандидат. Ну, це не так працює в Сполучених Штатах Америки. Тому важливо спостерігати. Я думаю, що вони не будуть тягнути з обранням єдиного кандидата до серпневих зборів, тому що часу і так там трохи більше 100 днів до виборів. Це для передвиборчої кампанії це взагалі нічого. І я думаю, що варто їм в найближчі навіть пару тижнів вже ухвалити остаточне рішення, хто буде цим кандидатом. Я зараз у вас також ще буду уточнювати з приводу того, який електорат може привабити Камала Харріс. Але є така цікавинка. Знаєте, часто про мультсеріал «Сімпсони» кажуть, що вони деколи передбачають майбутнє. А от дещо серйозніше видання є «The Economist», і нібито вони також знову передбачили майбутнє у своєму такому ребусі передбаченні на 24-й рік. Вони... Про «Сімпсонів» я теж скажу. «Сімпсони», ось я щойно бачив у стрічці, «Сімпсони» теж передбачили. Але я вже втратив цю новину. А чекай, а що було у «Сімпсонах»? Зачитати не можу, але цю саму історію «Сімпсони» теж передбачили. Але «Економіст», ти зазначаєш цікавішу річ. Дивіться, я дуже сподіваюся, що пан Максим зараз зможе побачити десь у себе також на екрані, а наші глядачі також обов'язково за хвилинку побачать цю картинку. Я поки поясню. Значить, The Economist у своєму ребусі передбаченні на 2024 рік, вони, можна сказати, уже передбачили. У листопаді 2023 року це відбулося. Вони передбачили уже пару Гарріс-Трамп, яка, ймовірно, можливо, навіть буде брати участь у дебатах, але щось на кшталт цього. І на цій картинці ми бачимо, що у Путіна у голові Трамп, а у Зеленського у голові, в його думках, скажімо так, силует жінки. І тут питання також. Камала Харріс – це жінка, яка має шанс стати першою леді-президенткою Сполучених Штатів. Як ви вважаєте, який електорат може залучити Камала Харріс, враховуючи те, що вона є темношкірою жінкою? Ну, перше, з приводу «Сімпсонів», це, звісно, можна пожартувати, але історія з їх передбаченнями – це повний фейк. Там є дуже багато розборів про те, що це не просто серіал, який йде 30 років, цілком закономірно, що вони різні теми і варіанти розбирають, в тому числі про президентство Дональда Трампа. Ну, це він більше як це більше як мем, так. Пане Максиме, щодо «Сімпсонів». Знаєте, ну насправді це просто веселить.
Що стосується Камали Харріс, дійсно говорять про те, що вона може привернути більшу увагу жінок, більшу частку кольорового населення до як от зараз як буквально ми бачимо цю картинку. Можете звернути на неї увагу також і наші глядачі. Оце яка на місце? Ну, я думаю, що єдина жінка, яка є в думках нашого президента, це пані Олена Зеленська. Але дійсно буде цікаво побачити, якщо в результаті саме пані Харріс буде балотуватись і переможе, то тоді це буде гарна версія для того, щоб обговорити ось таке передбачення, скажімо так. Дійсно, заміри показували, що також в даний відрізок часу, якщо ми говоримо про останню соціологію, яка була 17-18 липня, там зазначалось те, що у Камали Харріс на 1% більше шансів перемогти Трампа, все одно відставання там іде в 3 пункти, ну, але ситуація краще, ніж у Байдена, однозначно. Так, пане Максиме. Я думаю, що це буде такий момент на кшталт, знаєте, як кажуть, запам'ятайте цей твіт, запам'ятайте цей момент. І до цієї розмови, я думаю, ми ще будемо не одного разу повертатися, в тому числі і з вами, і будемо уважно стежити за тим, як далі будуть розвиватися події, тому що вони зараз несуться із карколомною швидкістю. Ми дуже дякуємо вам. Це був Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник. Спасибі, що змогли долучитися і приділити нам час. Ну і звичайно, із Сімпсонами і з журналами то є своєрідним медійним жартом, на котрий всі звертають увагу, бо це все одно, щоб планувати врожай або посівну по прогнозам бабака Тимки. Так, бабака Тимка. Це тема для усмішки. Я ще думаю, нам важливо із наступним нашим гостем проговорити не лише стратегію демократів, які мають 100 днів для того, щоб організувати свого нового кандидата, але і що відбуває це у штабі Дональда Трампа. Вони теж мають за ці 100 днів вибудувати стратегію, як протистояти або Камалі Харріс, або комусь іншому, хто буде висунутий. І реагувати вони почали, до речі, дуже бурхливо. Згадай, Трамп одразу сказав про те, що йому легше буде перемогти пані Харріс, ніж того ж Байдена. Тобто одразу, можна так сказати, почав також знецінювати свого суперника. Хоча, з іншого боку, ми ж не можемо оцінювати думки, дії і політтехнології, які зараз складаються у штабі республіканців та демократів. Ми можемо за ними тільки спостерігати і аналізувати. І будь-який політичний процес, де би він не відбувався, чи в Україні, чи в Сполучених Штатах, це змагання. А під час змагань, ну, потрібно, звичайно, діяти чесно, але можна застосовувати повний спектр методів, які є чесними і законними. Тому ми зараз бачимо неймовірне змагання у Сполучених Штатах Америки і мусимо ще з'ясувати, як буде поводитися команда Дональда Трампа, котрого ми зараз показуємо, і команда демократів під приводом або Камали Харріса, або когось іншого. Зараз до нашого ефіру доєднується Максим Джигун, політолог. Пане Максим, вітаємо вас у нашому ефірі. Вітаю вас. Розкажіть про часові рамки. Ми маємо, точніше не ми, а Сполучені Штати Америки мають 100 плюс днів до безпосередньо самих виборів. Як буде діяти, або як варто діяти, на що варто звернути увагу демократам, а на що варто звернути увагу команді республіканців під приводом Дональда Трампа? Дивіться, розпочну з республіканців. Вони вже розпочали свою активну діяльність і діють. Вони вчорашній вечір, коли було оголошено про те, що Байден виходить з перемовин, розпочали інформаційну кампанію з дискредитації Камали Харріс як однієї з найбільш ймовірних кандидаток від демократів на цих виборах від демократичної партії. Тому вони були готові до будь-якого розкладу подій. Більше того, вони мають такі собі інформаційні матеріали проти більшості, скажімо, найвищого рангу представників демократичної партії, які в разі потреби можна активізувати і також працювати з очорнення своїх опонентів. Що стосується демократів, в них ключовою проблемою є брак часу, тому що до виборчої кампанії, як ви зазначили, 100 днів, трошки більше, і це саме той період, за який потрібно опрацювати дуже активно електоральне поле, пояснивши, що є вже інші кандидати, тому що частина американського
особливо в суспільстві, як і багатьох інших країн, не живуть новинами щоденно, тому потрібно пояснити, хто є кандидатом, чому ця людина є якіснішим представником партії, аніж попередній чи ще чинний президент, і яка їхня стратегія перемоги, які основні, скажімо, пункти передвиборчої програми. Зараз найважливіше, вочевидь, визначитися із цим кандидатом. Як ми знаємо, засідання партії має відбутися вже в серпні, де будуть оголошені результати внутрішніх виборів кандидата. Є Камала Харріс як наймовірніша кандидатка, є і кілька інших представників від там губернаторів окремих штатів, закінчуючи представниками уряду. Але виглядає так, що в Харріс зараз найкращі показники для того, аби виграти цю номінацію і позмагатися із Трампом. Але як вже неодноразово заявляли американські видання, це те, що в Харріс наразі не настільки вдалі позиції, аби перемагати Трампа спокійно, самостійно, тому їй потрібно знайти в разі номінації і якісного представника на посаду віце-президента та кандидата від себе. І подейкують, що ним можуть стати представники, знову ж таки, окремих штатів, зокрема, губернатор штату Пенсильванії, пан Шапіро, який там має високий рівень підтримки. А це, нагадаю, один з тих штатів, де дуже важливо вигравати будь-якій з партій, аби врешті виграти вибори. Це такі ключові штати Америки. Пане Максиме, а чи є ще у таборі демократів сильні кандидати, окрім Камали Харріс? Так, ми розуміємо, її ми зараз обговорюємо найбільше, тому що її підтримав і чинний президент, і колишній найімовірніший кандидат від демократів. Але чи партія зараз зосередиться на максимальному просуванні саме віце-президентки, чи все ж таки спробують, знаєте, здивувати свого суперника, змінити кандидата і використати такого собі чорного лебедя? Ну, отут насправді дійсно важливе питання, тому що, незважаючи на те, що ми так активно обговорюємо Камалу Харріс як найпотенційнішого кандидата, але тим не менше єдності всередині партії з приводу того, хто ж власне має бути кандидатом, немає, тому що, наприклад, переважна більшість демократів високопоставлених, вони підтримують Харріс, але є такі представники партії, як той же Барак Обама, є Ненсі Пелосі, є Шумер, представники Конгресу, які не підтримали Харріс, і очевидно, в них є якась альтернатива, яку вони хотіли просувати. Кандидатів може бути декілька, зокрема, багато розмов іде про те, що може бути таким представником Пріцкер, можуть бути і Гевін Ньюсом, одним із потенційних кандидатур. Не виключають можливість висування і Мішель Обами, дружини президента Сполучених Штатів Барака Обами. Тому я думаю, що боротьба буде доволі жорсткою, особливо зважаючи на те, що доволі серйозні лідери демократичної партії, які впливають на настрої багатьох виборців, вони поки що не одностайно підтримують уже Камалу Харріс на цю номінацію, тому їй ще доведеться поборотися задля того, аби вибороти це місце кандидата від демократичної партії. І багато що може змінюватися вже в найближчі дні. Я думаю, республіканці активно працюють над тим, аби послабити позиції Харріс як найімовірнішої кандидатки, яка знає, що таке працювати в адміністрації, яка розуміє, в принципі, що таке посада президента, тому що вона його заступниця фактично, яка має необхідний досвід для того, аби протистояти Трампу на потенційних дебатах найближчих і, власне, під час виборчих перегонів. І знову ж про час. Часу до виборів мало американських, вони в листопаді. Що демократам варто зробити або найважливіше зробити за цей час? Свого кандидата зробити впізнаваним чи викликати довіру до нього? Що саме мусять зробити американські технологи, точніше демократичні технологи, із новим кандидатом або кандидаткою? Тут декілька етапів, насправді. Перш за все, потрібно визначитися, хто ж стане кандидатом в умовах, коли є потенційні представники демократичної партії, яких краще знають. Власне, ту ж Харріс знають набагато сильніше, аніж будь-кого іншого із потенційних кандидатів. Але якщо, власне ж, переможе хтось інакший, тут важливе питання і поборотися взагалі за присутність в медійному просторі. Наступний момент – це боротьба не стільки за ті
штати, які традиційно підтримують демократів, та зазвичай це східне узбережжя, північ країни, але поборотися за найбільш такі дискусійні, проблемні штати для обох партій, до яких входить і Вірджинія, і Вісконсин, і так звані штати іржавого середнього поясу, тобто ті штати, де колись була дуже активна промисловість, але вона з різних причин припинила діяти, і там певна депресія зберігається, тому що немає роботи. І, власне, це ті штати, які більшою мірою визначають перебіг подій самої виборчої кампанії, і ось там потрібна присутність. Власне, я через це і згадав, що ймовірним кандидатом у віце-президенти, нового кандидата у президенти від демократів, може бути Шапіро, який є губернатором Пенсильванії, того штату, який дуже серйозно впливає на кількість виборців і, власне, фінальні результати голосування. Тому мобілізація і переконання представників цих регіонів, вона є ключовою для того, аби в результаті виграти ці перегони. Ну і що важливо відзначити, це те, що на відміну від республіканців, які звикли за лідерства Трампа боротися такими темними методами дискредитації своїх опонентів, демонстрації їхніх недоліків, навіть не якихось інтелектуальних там чи ідейних, але й фізичних, як це було із Байденом, тобто брудні прийомчики використовуючи. На відміну від них, демократи розуміють, що очорнювати Трампа великого сенсу немає, тому що для його виборця будь-яка спроба дискредитації перетвориться лише на посилення підтримки кандидата. Це люди, які вірять дуже часто в альтернативні факти, які не мають ніякого зв'язку з реальністю. Тому тут потрібно боротися саме за ті категорії суспільства, які є таким так званим електоральним болотом. Люди, які ще не визначилися, які не відносяться до якоїсь із партій, які дуже ситуативно приймають свої рішення. І варто ще відзначити, що ця виборча кампанія, вона не за щось, а вона проти чогось, чи точніше проти когось. Вона є протестою. Тому люди в цьому випадку голосують проти одного з політичних таборів. І зайшовши зараз у виборчу кампанію, будь-хто із кандидатів демократичної партії відразу отримує вступні, скажімо, бали підтримки, які будуть не стільки за цього кандидата чи кандидатку, як проти Трампа, якого дуже не хочуть допустити до овального кабінету на найближчі 4 роки. А як на користь республіканської партії просість в своїй трагічності зіграла спроба замаху на Дональда Трампа, враховуючи, що республіканці, як на мене, змогли це дуже успішно використати, тому що для мене дуже показовим був отой флешмоб підтримки Дональда Трампа на з'їзді республіканців, як вони підтримали його, як вони прийшли із цими пов'язками на вухах, плюс ось ця фотографія, яка, мабуть, запам'ятається і стане історичною. Як ви вважаєте, республіканський табір вдало скористався цією технологією? Це республіканський табір намагається використати будь-які інструменти, включно з такими замахами на життя, та які мали б навчити кандидатів політичні табори бути більш обережними і виваженими. Натомість ми бачимо після цього лише радикалізацію поведінки як Трампа, так і його прибічників. Але є об'єктивна інформація. Це результати соціологічних досліджень, які були проведені в Америці протягом кількох днів після замаху на вбивство Трампа. І попри очікування соціологів, політичних аналітиків на те, що цей замах, він колосально покращить позиції Трампа і рівень його підтримки, відбулося щось протилежне. Він набрав лише 0,6% підтримки американців. В той час, коли тоді ще кандидат Байден надолужив 2% і відрив між ними став лише в 1%, що є насправді статистичною похибкою. І ось аналітики очікували, що буде плюс-мінус така ж ситуація, як була колись з Рейганом, теж республіканцем, коли який після замаху на своє життя там виграв із колосальним результатом вибори президента. Цього з республіканцями не відбулося. І причиною такого рішення американського суспільства називають відчуття того, що Трамп є більш небезпечним кандидатом, за якого подібних замахів, подібного насилля в Сполучених Штатах може стати лише більше. Тому люди схильні голосувати за більш обережного кандидата, який буде поміркованим у своїх політичних діях. Тому сказати, що це зіграло якось позитивно, не можна, але те, що інформаційний шум з'явився, те, що це
консолідувало і ще більше радикалізувало прихильників Трампа навколо його підтримки. Однозначно, більше того, прихильники конспірологічних теорій зараз видумують, хто ж все-таки був замовником, якась глибинна держава, чи це якісь іноземні замовники і подібні речі. Тому тут радше більше інформаційних приводів з'явилося, аніж практичного результату підвищення рейтингів Трампа. Пане Максиме, ви обов'язково, будь ласка, залишайтеся з нами. Ми ще повернемося до розмови. Лише додамо тільки інформації. Ще до відмови Байдена балотуватися президент України Володимир Зеленський поговорив по телефону з іншим кандидатом у президенти США Дональдом Трампом. Сам республіканець назвав цю розмову хорошою і домовилися про особисту зустріч дещо пізніше. Планують обговорити кроки до миру, чесного і тривалого. І під час бесіди із Трампом Зеленський відзначив життєву важливість двопартійної американської підтримки для захисту свободи і незалежності нашої держави. А Україна, своєю чергою, завжди буде вдячною США за зміцнення нашої можливості протистояти російському терору. Дональд Трамп пообіцяв принести мир і покласти край війні, якщо стане президентом США, і анонсував угоду, яка припинить насильство та прокладе шлях до процвітання. Детальніше про це поговоримо далі. До нас приєднується Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, а також член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Вітаємо вас. Доброго дня. Станіславе, розкажіть, як правильно український, або от що означають ці дзвінки? Українська влада вибудовує відносини з обома сторонами. Вона стоїть над виборами, правильно? І яке має значення от такі дзвінки? Абсолютно вірно. Ми повинні розуміти, що для української держави важливо працювати з обома партіями, з обома політичними таборами, як з республіканським, так і з демократичним. Адже ми повинні розуміти, що досі ми мали підтримку обох партій і обох палат Конгресу США, і нам важливо, щоб ця підтримка збереглася. Так, ми розуміємо, що є деякі політики, особливо якраз таки ми говоримо про республіканську партію, які мають дещо специфічні погляди, зокрема і на контекст російсько-української війни, але це не означає, що ми не повинні вибудовувати тісних зв'язків з політиками, зокрема, включаючи тих, які є більш радикально налаштовані. Навпаки, ми повинні посилено працювати в цьому напрямку, щоб можна було ці країни перетягнути на свій, цих політиків перетягнути на свій бік, а відтак, щоб підтримка такої країни, як Сполучені Штати Америки, збільшувалася, щоб була більш ефективна співпраця, щоб ця співпраця була більш продуктивною в сенсі тому, щоб можна було сприяти перемозі України на полі бою, а відтак ми повинні дійсно мати дуже тісні зв'язки з усіма сторонами, які зараз приймають участь в тій виборчій кампанії, яка зараз має місце в Сполучених Штатах Америки. І щоб одразу після завершення перегонів ми могли надалі плідно співпрацювати з будь-якою адміністрацією, з будь-яким американським урядом і з будь-яким складом Конгресу Сполучених Штатів Америки. Для нас важлива сама ця країна, а не її табори. Так, очевидь, що коли приходить нова адміністрація, а тепер це вже факт, що буде нова адміністрація після того, як Джозеф Байден вирішив зійти з виборчої дистанції, а це відповідно інший стиль, це різні за своєю суттю пріоритети, тобто відмінні від тих, які мали місце за адміністрації Байдена, і це різна візія, включаючи контекст російсько-української війни. І ми повинні бути готовими до цього, і щоб не було для нас якихось стресів, щоб не було якихось нас, скажімо так, панічних настроїв, ми повинні вже знати, які погляди в таборі Дональда Трампа, які погляди в таборі демократичної партії. Ми поки що не знаємо, хто насправді буде офіційним кандидатом. Але в будь-якому випадку
ми повинні мати плідні напрацювання, щоб одразу приступати до роботи. Вибори не повинні для нас бути якимось стресом чи якоюсь катастрофою, а вірніше навіть їхні результати. Ми повинні розуміти, що Сполучені Штати – це наш партнер. Більше того, після укладення угоди про гарантії безпеки Сполучені Штати вже перетворилися на союзника України, і відтак ми повинні далі працювати у всіх можливих сферах, включаючи ту, яка стосується російсько-української війни та її мирного врегулювання. Пане Станіславе, під час цієї телефонної розмови Дональд Трамп зробив один важливий, як на мене, акцент. Він сказав, що він закликав Володимира Зеленського не вірити фейк-ньюс про те, що його перемога на виборах, вона є вихідна Росії. Але при цьому Дональд Трамп нічого не уточнює. Він не формалізує ні своє бачення припинення російсько-української війни. Він не пояснює, яким чином він за допомогою телефонного дзвінка або однієї тільки ж доби готовий все завершити і в чиїх інтересах. Як ви вважаєте, чому Трамп не говорить? Він робить гучні заяви, але він не каже нічого конкретного, тому що зручно поки не говорити нічого конкретного. Ну, всі ті заяви, які ми зараз можемо почути, якраз таки ті, що стосуються російсько-української, не та й багато інших аспектів, як внутрішньополітичного, так і зовнішньополітичного життя Америки. Це все передвиборчі гасла, передвиборчі обіцянки, передвиборча риторика, яка з малою, ну, мало як можна її ототожнювати з тими реаліями, які є, і з тими істинними поглядами, які є, ну, в штабі Дональда Трампа, якщо беремо саме якраз його як кандидата вже на президенти і саме його передвиборчу програму. Насправді, я думаю, що там його прибічники випрацьовують різні варіанти можливості, але знову ж таки, я хочу наголосити, що немає ніякого мирного плану Трампа, як і взагалі немає якихось одномоментних рішень в контексті розв'язання конфлікту між Росією і Україною. Є лише погляди, як можна мир наблизити, які можна зробити для цього кроки. І от якраз таки ці кроки, я думаю, є вироблені, або принаймні зараз опрацьовуються штабом Дональда Трампа. І, на мій погляд, він може їх озвучити, скоріше за все, вже після того, як зможе очолити американську державу, тобто вже після процедури інавгурації, і вже після того він зможе приступати до роботи і вже викладати всі карти на стіл. Зараз для того, щоб не могли скористатися ані політичні опоненти в самих США, ані різні сторони в світовій політиці, зокрема і Російська Федерація, поки що Трамп притримує ці свої козирі, і поки що він намагається заплутувати усіх, кого тільки можливо, тим, як він дійсно може врегулювати ситуацію. І вочевидь, що Дональд Трамп, який є до листопадових виборів, це буде він відрізняється від того, який може бути Трамп, якщо він вибори переможе. І це варто розуміти. Тут є різні політтехнологічні моменти, тут є різні також елементи стратегії. Тому я поки що не казав би однозначно, що Дональд Трамп, якщо прийде до влади, а він зараз навіть заявляє, що ще до приходу до Білого Дому він завершить війну протягом 24 годин. Ні. Так справи не ведуться. Тут дуже багато потрібно розуміти обставин. І, вочевидь, ми повинні також розуміти, що війна, яка ведеться між Україною та Росією, а відтак, навіть якщо брати ширше, між вільним світом та світом авторитаризму, вона є доволі таки складним викликом для всіх. І, вочевидь, враховуючи, що Росія має і різного роду потужності, і ядерні, і ресурсні, то подібне. Тут не так все буде просто, щоб можна було змусити її припинити війну. Хоча важелі для цього в Сполучених Штатах є, і немалі. Тож, я думаю, що якраз таки оці важелі Дональд Трамп зможе спробувати запустити після того, як уже він матиме реальну владу
в Сполучених Штатах. Зараз він влади немає, він ні за що не відповідає, тому він і розкидується різного роду заявами, наративами і тому подібне, щоб, скажімо, об'єднати навколо себе більше прибічників, щоб мати електоральну підтримку серед американських громадян і щоб зовнішні актори не змогли вплинути на його виборчу кампанію, використовуючи реальні підходи до завершення війни проти якраз таки кандидатури Дональда Трампа. Ну, це мій погляд на ситуацію, і я думаю, що так десь приблизно воно є. На початку теми американських виборів ми згадували декількома словами, але не зупинялися детальніше. Я думаю, варто зупинитися детальніше, бо цей аспект теж важливий. Віце-президенти. Хто вони, майбутні віце-президенти? Яка їхня роль? От, наприклад, Дональд Трамп кандидатом визначив Джей Ді Венса. З його боку були декілька критичних слів в бік України. Демократи, ми не знаємо, хто і буде остаточним кандидатом у президенти і хто може бути цим віце-президентом. Розкажіть про значення віце-президентів і хто найбільш ймовірно, ви думаєте, буде від демократів і яка його роль в управлінні державою? Ну, вочевидь, ми повинні розуміти, що віце-президент – це друга особа в Сполучених Штатах Америки, саме в тій ієрархії влади, яка є. І цілком зрозуміло, що багато аспектів, які є в США, може виконувати віце-президент. І ми навіть розуміємо, що віце-президент є главою Сенату, і це дуже важлива посада, тому ми фактично можемо говорити про те, що навіть на законодавчому рівні віце-президент може впливати на ті чи інші законодавчі ініціативи, зокрема, особливо, коли має місце поділ. Тобто, якщо 50, там приблизно, якщо по половині десь щодо якогось законопроекту, то вирішальне значення має якраз таки віце-президент в цьому сенсі. Але також він виконує і інші функції, як внутрішнього політичного, так і зовнішнього політичного характеру. Хоча останнім часом бачимо, що якраз таки Камала Харріс більше акцентувалася на внутрішній політиці США, тому що все ж таки зовнішній напрямок, це якраз таки він закріплений є за президентом Америки, але це не означає, що вона чи він не можуть виконувати і функції зовнішньої. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо, що нещодавно Камала Харріс представляла Сполучені Штати на інавгураційному саміті миру у Швейцарії, і цілком зрозуміло, що вона виконувала абсолютно всі повноваження в цьому сенсі, що для нас теж дуже важливо. Щодо вашого Джей Ді Венса, то тут ми повинні розуміти, що це специфічна особистість. Я думаю, що її було висунуто цю кандидатуру якраз таки задля того, щоб можна було схилити на свій бік, на бік мається на увазі Дональда Трампа і республіканської партії молоді категорії населення Сполучених Штатів, тому що все-таки він Дівенс є політиком, який представляє якраз таки молоду категорію, і це фактично є своєрідним компенсатором як самого Трампа, його віку і того, що він представляє вже поважну категорію політичного класу, ну а також щоб компенсувати Джозефа Байдена, як на той час вважалося. Тепер же у демократів більш вигідна позиція в тому сенсі, що якраз таки кандидатом може бути представник молодої генерації, і Камала Харріс відноситься до таких політиків, це мається якраз таки по американським міркам, хоча і деякі інші кандидатури також є молодого віку, які також можуть бути гідними суперниками Трампа, хоча, знову ж таки, там є певні питання щодо того, наскільки їх будуть сприймати всі американці, тому що деякі, наприклад, губернатори, вони більше можуть бути мати позитивне схвалення в своїх штатах, а в інших штатах можуть просто не знати, наскільки вони можуть бути ефективними уже на федеральному рівні, тобто вже на рівні всієї країни. І отут якраз і питання, кого ж буде обрано в якості віце-президента. Ну, звичайно, це дуже цікаво, і
ми не можемо однозначно зараз сказати, тому що ми навіть і не знаємо, чи Камала Гарріс буде офіційною кандидаткою на президентських перегонах. Але не виключається, що може бути, наприклад, кандидатом губернатор штату Каліфорнія Гевін Ньюсом, якого називають потенційним кандидатом в президенти на наступних уже перегонах у 2028 році. І навіть зараз його ще можуть зробити у 2024 році кандидатом. Хоча все ж таки, думаю, більше шансів у Камали Гарріс. Єдине, що у неї немає такої широкої підтримки серед населення. Тут потрібно виробляти сильну і таку навіть агресивну передвиборчу кампанію. Це варто розуміти. Ну і не виключайте, що може бути і Джей Пріцкер, це 59-річний губернатор Іллінойсу, теж доволі таки непогана кандидатура в якості віце-президента. Але ми знову ж таки, ми не можемо зараз однозначно сказати, є чимало таких сильних політиків демократичній партії. Ну, все головне, що як вони це все будуть подавати, щоб, власне, американці дійсно змогли переключитися від Джозефа Байдена як президента і, власне, тих уже тієї передвиборчої програми, яку він міг би мати, включаючи також і адміністративний ресурс, тому що він все ж таки діючий президент, до вже, власне, нових альтернатив. Тут зараз можуть бути, знову ж таки, я підкреслюю, різні варіанти, але саме головне, щоб можна було вибудувати правильну стратегію, тому що варто розуміти, багато з них то може не потягнути двобій із Трампом з багатьох на те причин. І, власне, щоб можна було дійсно ефективно потягатися, тут потрібно дійсно багато попрацювати. І саме головне, в стислі проміжки часу, тому що якраз таки час зараз дуже сильно грає проти демократичної партії. Пане Станіславе, кандидат від демократів і на посаду президента, і на посаду віце, тобто другого номера в партії, досі залишається нам невідомим остаточно, але ми точно вже знаємо про номінованих, про Джеді Венса згаданого. І тут є що розповісти про цю персоналіті. Варто зауважити, що у 2016 році кандидат у віце-президент США від республіканців Джеді Венс взагалі-то критикував Дональда Трампа і відстоював необхідність збереження ідеології старої великої республіканської партії. І коли Трамп уперше йшов на вибори, не очікував його великого тріумфу. І Венс також навіть називав, дозволяв собі називати Трампа ідіотом. Це цитата, і казав, що він вартий осуду, ставив під сумнів його слоган «Зробимо Америку великою знову». І все решта. Насправді зараз Джей Ді Венс є людиною, яка близько контактує і дружить безпосередньо із сином Дональда Трампа. І номер два у команді республіканців, тобто, можливо, майбутній віце-президент Сполучених Штатів, він також і робив не одну неоднозначну заяву щодо України. Він є прихильником того публічно, що Київ має піти на територіальні поступки Росії, і він каже про те, що виділяти Україні допомогу немає сенсу без переговорів. Тобто, ми в Україні відверто сприймаємо цю людину досить ризиковано. Наскільки ця номінація Джеді Венса є дійсно загрозливою новиною для України? Чи не варто робити таких висновків занадто рано? Ну, я б не робив поспішних висновків. Все-таки ми повинні розуміти, що якраз таки Ді Венс, він є таким політиком, який пристосовується до тих чи інших обставин. Він еволюціонує постійно. І якщо він ще не так давно навіть виступав проти Трампа і говорив, що він не буде з ним в одній команді, бачимо, що зараз він прийняв пропозицію Трампа бути в якості потенційного віце-президента і вже дотримується тих наративів, які ми можемо почути від самого Трампа. І враховуючи це, як я вже зазначив, може бути зміна позиції. Ну, наприклад, я говорю про те, що Трамп
після приходу до влади, якщо це станеться гіпотетично, він змінить і риторику, і свої дії, коли вже матиме реальні важелі правління. Це саме стосуватиметься і його віце-президента, якраз таки Дівенса, тому що він якраз підлаштовуватиметься теж під ті реалії, і абсолютно абсолютно вірогідно, що якраз таки будуть зовсім інші здійснюватися, здійснюватися зовсім інша стратегія щодо внутрішньої і зовнішньої політики США. І я б не говорив би, що однозначно ми від цього програємо. Ні, я думаю, що за президентства Трампа і так само за віце-президентства Дівенса ми можемо надалі вибудовувати якісно нову співпрацю, але, звичайно, корективи матимуть місце, тим паче враховуючи, що Дональд Трамп є специфічним політиком, який... І не передбачені, тому тут варто це враховувати. Ну і також не варто сильно поспішати із висновками, тому що Україна вже мала такі помилки у своїй історії. Я думаю, що цього разу ми на них навчилися і будемо далі продовжувати спілкуватися однаково і однаково сприймати в позитивному ключі для себе і демократів, і республіканців, як для майбутнього України. Буду дякувати вам, пане Станіславе. Це був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук та член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. А коли згадувати про такі заяви Джої Дівенса, скільки 8 років тому, і з критичними ставленнями до Дональда Трампа і до руху партії, знаєш, як кажуть, що в юності ти революціонер, а чим старшим стаєш, то наближаєшся до консерватизму. А ще змінюєшся, коли дійсно приходиш до влади, якщо прийдеш. Тобто заяви кандидата дуже можуть відрізнятися від заяв реального віце-президента. Про це все поговоримо згодом. Зараз пропоную перейти до нової теми. В наступний раз поговоримо. Так. А зараз поговоримо про ціни, про українське, про бензини, про пальне і дизпальне. Восени в Україні воно подорожчає. Верховна Рада ухвалила закон про підвищення акцизів на бензин, дизельне пальне та скраплений газ. Вони зростатимуть поетапно, починаючи із вересня і далі щороку до 2028-го. За оцінками експертів ринку, внаслідок цього ціни на АЗС зростуть приблизно на 1,5-2 гривні за літр бензина чи дизеля і на 5 гривень за літр автогазу. Депутати пояснюють підвищення акцизу необхідністю знайти ресурси для фінансування збройних сил. Додаткові надходження до бюджету становитимуть близько 3 мільярдів гривень щомісяця. До нашого ефіру долучається Олег Пензен, це експерт економічного дискусійного клубу. Вітаємо вас. Я вас також вітаю. Отже, акцизи і ціни на пальне впливають на ціни і на інші товари, і на продукти, адже паливні витрати, вони є закладені у собівартість усіх виробництв. І в Україні, зазвичай, коли ми розуміємо, що зросте ціна на бензин, ми розуміємо, що будуть рости ціни ледь не на все. От такі, до речі, заголовки теж я зустрічаю, і логіка в цьому є. До чого варто готуватися українцям реально, пане Олеже? Що здорожчає в першу чергу, і що піде слідом за бензином одразу? Ні, ну дивіться, знову ж таки, ми з вами зараз тільки обговорили питання збільшення акцизу на пальне, але просто треба пам'ятати, що в цьому пакеті законодавчих пропозицій є зміни акцизів на тютюн і на алкоголь. Ну от якщо говорити, що зросте вже безпосередньо, це якраз ціни на тютюн і на алкоголь, тому що там теж будуть підняття акцизів в відповідності до наших зобов'язань руху до Європейського Союзу. Як впливають ціни на пальне безпосередньо на ціни на продукти харчування, на все останнє? Значить, дивіться, і коли ми з вами говоримо про вже, так би мовити, готовий продукт, який треба довести там з складу до полиці, там доля пального не є велика. Все це вписується в так звану торгівельну надбавку в розмірі 10%, з якою одночасно фінансується і там оренда приміщень, заробітна платня торговим працівникам, дохід торгівельної організації. Тобто там багато видатків. І, власне, доля пального в цих видатках є дуже невелика. Тому в даній ситуації от безпосередньо зростання акцизу на пальне з 1 вересня, от саме в цьому сегменті, ми практично не відчуємо. Ну, давайте будемо говорити відверто, що є багато інших чинників, які можуть вплинути на ріст цін. Просто пальне буде ховатися за іншими речами. В кінці кінців ми очікуємо новий врожай.
От. І він зараз вирощується в період аномальної спеки. І наскільки це вплине на ціни на продукти харчування осінню, ми дізнаємося ближче до серпня, коли зрозуміємо, скільки ми зібрали і по яких цінах воно зібране. Власне, на процес зібрання врожаю будуть впливати ціни на пальне більше, ніж власне, от в момент довезення вже готового продукту до полиць. Там, власне, в процесі зібрання врожаю доля пального є значно більшою, і власне це буде впливати на ціну кінцевого продукту. Але ще раз говорю, там багато значення будуть мати врожайність, скільки вдасться зібрати, виходячи із погодних умов. Тому все це, як правило, ціна на продукти, вона формується комплексно. Коли ми з вами говоримо про зростання цін, напевно, ще варто згадати іще є момент. Зростання цін на пальне. Ми зараз дуже часто використовуємо пальне для забезпечення безперебійного енергопостачання в генераторах. І оцей момент, тобто не сам довезення продуктів харчування, а власне використання генераторів для енергопостачання власне торгівельних площ, виробничих підрозділів, тут однозначно ситуація є більш складною. Чому? Тому що кіловат-година електричної енергії з мережі, вона, як правило, в 2,5-3 рази дешевша, ніж то, що вироблено з генератора. І тут, власне, вартість пального певне значення має. Хоча, ще раз повторюю, є багато інших чинників, які будуть впливати на ціну товару. Ну і останнє таке, чисто, скажімо, спостережне. Ми з вами літом 2022 року мали ціну на літр бензини приблизно десь на рівні 52-53 гривень. В тій ціні, про яку я зараз говорю, не було ні податку на додану вартість, ні акцизу. Потім держава ввела 7% ПДВ, ввела 100 євро на тонну акцизу, на тонну пального. І от, власне, з липня місяця 23-го року ми повернулися до, по суті, до воєнних податків. Тобто 20% ПДВ і, власне, оцей 214 євро акциз на тонні. В нас на сьогоднішній момент з повним обсягом власне податків ціна на пальне становить десь приблизно там 57-58 гривень за літр. Тобто з 22-го року ми ввели всі податки, різко збільшили реальні витрати на оподаткування, і ціна на пальне виросла всього лише, от рахуйте, там на 4-5 гривень. То, що ми зараз, власне, будемо дивитися, це максимум гривня і то по бензинах. І то я хочу зауважити при незмінних умовах вартості самого ресурсу, який ми завозимо по імпорту. Практично все те, що ми з вами сьогодні користуємо на заправках, це завезене по імпорту. Якщо піде ціна на зовнішньому ринку на пальне, на нафту, якщо буде просідати достатньо серйозно долар, то складові зростання цін на пальне будуть набагато ширші. І, власне, оце підняття акцизу, воно також не буде впливати на суттєво значення. Будуть інші чинники, які будуть впливати на ріст цін. Тому я ще раз повторюю, не варто зосереджуватись саме от на тій складовій, на рості акцизу. Він дуже незначний і він серйозно не вплине на ціну. Пане Олег, розкажіть, будь ласка, а чи можна було не підвищувати акцизи і не встановлювати ось підвищення, до котрого року зазначено, до 2028 року? Чи були якісь інші способи наповнення бюджету? Бо акцизи, от багато або окремі експерти називають найпростішим збором, або найпростішим стягненням, або найпростішим вирішенням дефіциту, проблеми дефіциту бюджету. Ну, коли ви уважно подивитеся на перелік законодавчих ініціатив уряду, власне, що стосується підняття податків, то це якраз найпростіші напрямки, якими можна на сьогоднішній момент перекрити дефіцит в півтрильйона гривень. Причому оті всі податкові новації, про які ми зараз з вами обговорюємо, вони перекриють хіба десь там 135-140 мільярдів.
Останні треба буде ще збирати через облігації внутрішньої державної позики і іншими методами. На сьогоднішній момент є прямий дефіцит для безпеки і оборони в півтрильйона грошей. Перекинути ті гроші, наприклад, з соціальних видатків або з інших напрямків неможливо по тій простій причині, що по умовою отримання Україною макрофінансової допомоги вона не може використовуватися на воєнні цілі. Тобто все те, що ми отримуємо по макрофінансовій допомозі, воно йде на соціальні видатки, воно йде там на заробітні платні бюджетникам, державним службовцям, але вони на пенсії, але вони не можуть бути використані на фінансування безпеки і оборони. Так що перекидання є неможливим, це раз. По-друге, тих півтрильйона по-любому треба перекривати, тому що там є достатньо серйозний дефіцит, який виник і на початку цього року, і в нас мобілізація йдеться, додаткові видатки державного бюджету. Тобто тут не стоїть питання там легкості, нелегкості, це питання виживання. Тобто треба знайти півтрильйона. А джерела надходження, ну от ми зараз їх обговорюємо, там воєнний збір. Та, ми абсолютно чітко бачимо, що всі ті податки, які сьогодні вводяться, і ці всі пропозиції, це податки на кінцевого споживача. Акциз, воєнний збір, імовірне підняття податку на додану вартість з 20 до 23%, поки його немає в законодавчих ініціативах, але воно, напевно, з'явиться, якщо буде потреба. Все це податки на нас з вами. Так що в даній ситуації ми є кінцевим платником цих всіх речей, власне, які і потрібні для того, щоб перекрити дефіцит бюджету. Є ще інший спосіб, там ми неодноразово про нього говорили, це економічне бронювання, як один з напрямків отримання коштів до державного бюджету. Але 4 законопроекти сьогодні є внесені, жоден з них не поставлений в порядок денний для розгляду в першому читанні. Напевно, народні депутати поки що вичікують. В будь-якому випадку, я думаю, що вони вимушені будуть повернутися до цього питання, ну, як один з напрямків наповнення державного бюджету. Коли в Україні відбуваються підвищення акцизів, ну, от я стежив за інформаційним полем кілька років саме в Україні, не знаю, як в Європі чи Сполучених Штатах Америки, то в соцмережах і в ЗМІ починає побутувати така думка, що зі збільшенням акцизу українці стануть менше курити, менше пити і менше їздити на авто або на транспорті. Розкажіть, чи правдиві от такі слова? Для прикладу, та, ми в ідеалі до кінця 27-го року маємо довести, наприклад, акциз на тютюн до 90 євро на 1000 цигарок. При цьому на твени має бути менше, десь 70 євро. Для прикладу, в Фінляндії на сьогоднішній момент акциз на цигарки 345 євро на 1000 цигарок. Там менше курять? Ну, відносно. Ну, шукають можливості там переорієнтуватися на інші способи паління. Щось якимось чином впливає суспільство, намагається впливати. Так, тобто, але, ну, зрозуміло, що певне падіння буде і споживання, але це не буде Певне падіння споживання буде, але карколом немає. Ну, так само, як і з алкоголем. Ну та, зрозуміло. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Уже час просто добігає зовсім до кінця. Мусимо прощатися. Ми зрозуміли, який буде рівень подорожчання. І зрозуміло, що цей акциз буде підійматися ще до 2028 року. Дякую вам за участь в ефірі. Це був Олег Пензен, експерт економічного дискусійного клубу. А також подякуємо нашим глядачам, що ви дивилися нас цього вечора протягом останніх 3 годин. Спасибі. Приходьте до нас іще, вмикайте обов'язково національний телемарафон. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі.